Доброго дня! Я рада вас вітати на нашому черговому засіданні Вільного університету Майдану Вікторії. У нас сьогодні в гостях Дмитро Мохоменко, історик, кандидат історичних наук, який вже читав у нас лекцію. Я сподіваюся, що всім сподобалося. Ну, мені дуже тоді сподобалося. Це була лекція про людину, яка створила сучасну Болгарію. А сьогодні ми поговоримо про історію 20-го століття, про таку тему, як португальський фашизм, тему, яка, може, не настільки на слуху, не стільки широко відома, але, як на мене, дуже цікава, тому що теми тоталітарних держав важливі і актуальні для того, щоб розуміти сьогодення і розуміти ту небезпеку, з якою ми зараз зіткнулися. І тому саме ми домовилися з паном Дмитром, щоб він прочитав таку лекцію. І, як завжди, я зроблю невеличкий анонс. Наступна лекція в нас з біології, вона буде присвячена морським ссавцям. Буде читати людина, яка проводить безпосереднє дослідження, тобто це буде про нейрофізіологію, наскільки я розумію, морських ссавців. Я вас всіх запрошую, тому що це буде реально круто і цікаво, такого в нас ще не було. І остання лекція в нас з математики. Ми плануємо, що до нас приїде математик Ірина Лікоченко, кандидат математичних наук, киянка. Вона працює в інституті математики, і лекція буде присвячена критичному мисленню в математиці. Тобто критичне мислення – це для нас мейнстрімна тема, ми намагаємось критичне мислення пропагувати, і от сьогодні, я сподіваюся, у нас буде критичне мислення в історії, погляд історика, тому що, ну, знову ж таки, це важливо, це цікаво, і пан Дмитро – справжній історик, якого я можу, да, якого я чесно можу презентувати як фахівця і науковця. Дякую, передаю слово. Дякую, що запросили. Дуже тішуся з того, що всі аудиторії бачать колег і друзів своїх. Ну, кілька слів про те, чому я обрав цю тему. Ну, всі знаєте, що Португалія – невелика країна. Коли ми навчалися в школі, ми стикалися з тим, що мене завжди не вистачало часу. Ні в шкільні програмі. Так само, коли я навчався на історичному факультеті, вся країна, про неї нам не розповідали. Та в кращому випадку, про що ми чули, це громадянська війна в Іспанії. Ну і, звісно, Португалія, вона залишалася в тіні тих подій. А при цьому Португалія – країна дуже цікава, дуже неоднозначна. Вона дуже цікавий приклад політичного режиму, представляє собою розвитку економіки, зовнішньої політики. І зовсім на те, що варто і треба порівняти цю країну з іншими державами, тогочасними фашистськими країнами, я й обрав цю тему. Ну і кілька слів про те, як ця тема досліджувалася. Чому? Справа в тому, що Португалія періоду Салазара вона досліджена не так вже й детально, як нам вдається на перший погляд. Справа в тому, що Португалія діє мораторій на використання документів, які знаходяться під грифом «секрет», він становить 50 років. Ну, якщо ми додамо до 1968 року, тобто це останній рік, коли був для Кримана, 1968, далі до 50, то це 2018 рік. Тобто ми можемо зробити висновок, що не всі ще документи, які доступні для істориків, не всі вони ще можуть досліджуватися. Є в розпорядженні істориків специфічні документи, це преса, є, звісно, спогади, але всі ми знаємо, що це дуже специфічні документи, і до яких треба дуже обережно ставитися. Ми бачимо, що на той час в Португалії вільної преси не було. Ну, а що стосується спогадів, то вони завжди, такі дуже суб'єктивні, і до них теж треба дуже обережно ставитися. Салазар залишив по собі спогади, залишились вони і після представників його близького оточення. Ну, і, звісно, на цих джерелах були написані роботи, і про них кілька
якраз і скажу. Ще в період, коли Салазар жив, він помер 1970 року, з'явилася книга британського дослідника Фюджа Кея. Ось вона придбана. Це, напевно, перша така моментальна робота, яка була присвячена Салазару. І от тут британець поставив таку кілька важливих питань. Та, от, стосовно Салазара, він звернув увагу, ну, несумнівно, він не став по цьому того, що в Португалії була диктатура. Але разом з тим, він доволі так специфічно розставляв акценти при аналізі і характеристики цього режиму. Він не використовував такого поняття як фашизм, да, для характеристики цього режиму, старався його так бити стороною, але ну, крім того, тут треба зазначити, що режим ще в Португалії тривав. Да, він фактично період Салазара, він незважаючи на те, що Салазар помер 70-го року, він фактично зберігався до 1974 року, я поясню чому. Ну і таким чином ця книга вона така доволі поверхова, да, вона глибоко аналізує не те, що було в Португалії там часів Салазара, ні репресії, які відбувалися, ні особливості функціонування державної влади. Більше тут акцент робиться на такій політичній біографії, політика. Теж дуже важлива робота, це книга Антоніо де Фігуередо. Це дослідник вже португальський. Книга написана 75-го року, відразу після революції Ваздик в Португалії. І ця книга дуже важлива, чому? Тому що вона якби задала такий певний тренд. Да, от як аналізувати, як характеризувати режим Салазара. Автор він написав цю книгу, як я вже сказав, вже постреволюційний період. З такою, я б сказав, португальською позиції, він характеризує Салазара вже як фашиста, да, акцентує увагу там, і на репресіях, і на особливостях його внутрішньої політики, на деяких, на зовнішній політиці. Але слід відзначити, що от після цієї роботи, ну, якогось кардинального переосмислення цього ж автора, там, критики, ми не бачимо. Чому? Тому що це пов'язано, напевно, певною мірою з політикою пам'яті, яка проводилася в Португалії, адже після революції Ваздик політичні сили, які тоді прийшли до влади, а тоді спочатку прийшли ліви, потім їх потіснили, да, такі там центристи, ліберали, і вони сіли за стіл переговорів, вони домовились не піднімати оці питання, пов'язані з Салазаром, не обговорювати їх детально, щоб не розколювати суспільство. У Салазара було багато дуже симпатиків, да? Було дуже багато людей, які да, сприймали його політику, ставились до нього з повагою, і якісь там занадто такі агресивні нападки на Салазара, якісь такі кардинальні характеристики, його діяльність могли привести до розколу суспільства. От така доволі нейтральна позиція при характеристики Салазара, при цьому, що вважав там його фашистом і так далі. Вона зберігалася впродовж тривалого часу. Ну і вже потім дослідження Салазара продовжилися. Вони тривають зараз і в Росії. Ви можете побачити на цьому слайді. Це Анатолій Михайлович Казанов. Це людина, яка якраз досліджує епоху Салазара в Португалії. Скажу, що проблема дослідження цієї епохи в Росії, вона ну, пов'язана з тим, що немає джерел, да, з якими можна було користуватися. Ну, як ми досліджуємо зарубіжні, історію зарубіжних країн? Да, навіть в Україні така традиція була своєрідна. Якщо ти там досліджуєш якусь країну, йдеш в Москву, в московські архіви, там починаєш щось шукати. Да? Це там архів зовнішньої політики Російської імперії, там, Російської Федерації і інше. По Португалії в Росії документів немає, тому що не було дипломатичних відносин. Да? Вони такі дуже дипломатичні відносини були розірвані. І період Салазара, допоки Салазар був у владі, вони їх не було. Ну і фактично в зв'язку з цим і немає джерел, на базі яких можна було його досліджувати. Ну от якраз Хазана він застосовує всі там можливі джерела, в тому числі такі португаломовні, і дає таку цікаву характеристику цьому режиму. Цікаво, що він характеризує саме як тоталітарну.
режим, фашистський режим. І ну, при цьому він звертає увагу на деякі особливості цього режиму, ну, порівнянні, там, наприклад, з режимом фашистської Італії або там націонал-соціалістичний режим Німеччини. Ну, я до роботи Хазанова ще в ході лекції повернувся. Напевно, одна з таких останніх робіт, дуже важливих, це Філіп де Менезес. Це історик ірландський, португальського походження. Очевидно, що знає португальську мову, бо зараз він працює в Америці і в ірландських університетах працює. Дослідник доволі відомий. Він навіть написав таку грубезну книгу, теж узагальнюючи, політична біографія Салазара. Ну, вона вже більш детальна. Да? Тут автор включає там, багато таких португальських джерел, які тоді відкривають, зараз відкриваються активно в архівах. Крім того, він застосовує, ну, він робить таке переосмислення. Да? От спадщини Салазара там говорить про особливості його політики, теж робить цю компаративістику, намагається аналізувати Салазара, не відриваючи від епохи міжвоєнного періоду. Тобто книга така дуже важко, це одна з таких останніх таких фундаментальних робіт, присвячених якраз Салазару на сьогодні. І я до неї теж по ділекції повернувся. Ну, скажу, що от, напевно, аналізувати, характеризувати епоху, пов'язану з правлінням, тривалим правлінням якогось політика, з моєї точки зору варто починати цю характеристику з того, ким був Салазар, як він з'явився на політичному схилі Португалії, що це була за людина, в яких умовах вона виховувалася, як формувався світогляд цієї людини. Ці питання якраз вони багато в чому пояснюють подальшу політику Салазара. Його ще називають найтихішим диктатором Європи. Це теж не безпідставно, тому що період, коли він правив, багато хто в Європі навіть не здогадувався про те, що в Португалії була диктатура. Це було пов'язано з особливостями політики цієї людини, характером цієї людини. Ну, давайте про все по порядку. Народився він 28 квітня 1889 року, це той самий рік, що і Гітлер, до речі, да, і цікаво, що це давало привід там історикам, деяким ну, намагатися порівняти цих людей. Але перші спроби ж порівняти Гітлера і Салазара, вони фактично відразу ж роблять очевидним той факт, що нам дуже різні ці політичні фігури, абсолютно можна так сказати, різні. І за характером, і за політикою, яку вони реалізовували. Цікаво, що сам Салазар Гітлеру не довіряв, він завжди вважав, що його політика призведе до якоїсь катастрофи і не мав з ним тісних зв'язків і контактів. Ну, про це я теж ще кілька слів скажу. Так от, народився він в невеличкому селищі, так? Гімейру, це поруч з Санта-Клуба, це більш таке велике селище. Це поблизу міст Коїмбра і Візео. Це найбільші міста. Це приблизно на півдороги туди, от, до цих міст, це селище знаходиться. Це в глибині континенту. Ви знаєте, що найбільші португальські міста, Лісабон і Порто, вони розташовані на узбережжі Атлантичного океану. Ну а звісно, міста, про які я згадував, це невеличкі міста, на глибині континенту знаходяться. Салазар потім згадував, що його батьки, які про них я теж кілька слів скажу, вони ніколи моря не бачили. Тобто вони жили от таким патріархальним укладом. Ми відразу ж намагаємося прояснити, що це була за епоха. Остання третина 19 століття. Португалія – країна погано урбанізована. Рівень урбанізації в неї невисокий. Рівень інфраструктури розвиненості теж невисокий. Залізниця в містах, де народився Салазар, з'явилася вже в часи його дитинства. Дуже такий традиційний уклад життя. Батько в нього був, він працював у поміщика, допомагав йому керувати господарство. Йому сім'я не була зовсім бідною, але разом з тим він не багатий, звісно. А мати була спочатку домогосподаркою, враховуючи те, що було багато дітей, четверо у нього сестер було, і він вже п'ятою дитиною був.
треба було дітей доглядати, але коли діти підростали, вона відкрила таку придорожну кафе там для робітників Кавказьких. Сім'я дуже традиційна, дуже набожна. Це були такі правильні католики. От саме в таких умовах Салазар зростав. Ну, батьки дуже рано помітили, що Салазар – це такий відмітливий хлопець, тому, звісно, бажали йому якоїсь особливої долі. Цікаво, що назвали вони навіть його не за баховацькими традиціями, незважаючи на те, що народився він такий традиціоналістський сім'ї. Справа в тому, що за баховацькими звичаями останнє, да, от, прізвик, останнім, в такому довгому, да, от, ім'я, португальське ім'я, воно дуже таке довге. Да? Так от останнім якраз іде прізвище батька за традиціями. Да? Але батьки вирішили так, що Салазар – це більш рідкісно для Португалії прізвище, і тому вони залишили прізвище матері. Наприкінці це теж дуже таке дивно, але десь то вважає, що це якось навпливо на доля хлопця, але я, чесно кажучи, так не можу. Салазар такими приблизно умовами зростав. Навчався спочатку в місцевій школі, потім його віддали в приватну школу, і поміщик, якого працював батько, він допомагав оплачувати навчання сина. До речі, після того, як закінчив він приватну початкову школу, його, як ви думаєте, куди він почав поступив працювати, враховуючи те, що батьки бажали дійсно своєму сину якоїсь дуже такої особливої долі. Хто був найбільш авторитетним на селі? Священник, дійсно. Да, от саме долю священника і бажали, да, своєму сину батьки. І от якраз Салазар поступив в духовну семінарію. 21 рік він мав прийняти целібат, да, тобто стати священником. Але так не сталося. Чому? От історики до цього часу б'ються з цим питанням, там різні цього приводу є. Ну і давайте додамо до цієї дати. 1889 рік, 21. Що це виходить? 1910 рік, правильно? Що це? Це Португальська революція. Правильно? Португалія за підсумками революції 1910 року стала четвертою республікою у старому світі, да, після Швейцарії, після Франції і Швейцарії, Франції. І все здається, так? Да? Третьою республікою. Сан-Марино? Сан-Марино? Що ви кажете? Сан-Марино? Не хочу. Сан-Марино. А, Сан-Марино. Можна, так, да, Сан-Марино ще. Так от, там стає республікою, і ви знаєте, що слідом за цими перетвореннями відразу ж починається секуляризація. Да? Тобто такий активний процес відділення церкви держави. І більшість все-таки істориків вважає, що те, що Салазар не став священником, пов'язано з тим, що він був дуже прагматичним хлопцем. Да? Я не чудово розумів, що це може зашкодити йому, якщо він там піде далі по тому шляху, який він спочатку обирав собі. Після того, як він закінчив духовну семінарію, він не став священником, він поступає в університет, в Коїмбрський університет. Я вам зараз його покажу. Приблизно так він виглядав тоді. Це головний корпус Коїмбрського університету, в тих часів він мало змінився. Взагалі Коїмбра – це такий університетський центр в Португалії, це такий аналог Кембриджа, Оксфорда, британського. Там знаходиться найстаріший університет португальський, він старший навіть за Лісабонський. До речі, в британських підручниках було дуже багато помилок, пов'язаних з історією Салазара. Часто густо писали, що він був професором Лісабонського університету. Ніякого відношення до Лісабонського університету він ніколи не мав. Він завжди він навчався в Київському університеті і якраз тут викладав і працював тривалий час. Так от, коли він вступає, да, на юридичний факультет і починає вивчати політекономію на відповідній кафедрі. Він навчається дуже непогано. За підсумками випускних екзаменів він здобув 19 балів. Ну, 20 балів – це максимум, що можна було здобути. Ну і йому запропонували залишитись на кафедрі.
Там він починає, там він захищає докторську дисертацію свою, і там вже він починає працювати і викладати. Студенти згадують його такого дуже, ну скажімо, турботового, да, викладача, який завжди цікавився студентам, але разом з тим лекції в нього були занадто академічні, такі не дуже емоційні. Ну, загалом Салазар був таким інтровертом, да, людиною, яка не дуже любила там виявляти якісь емоції або виступати якось на публіку, так театрально він цього не вмів. Ну, це зазвичай такий академічний, класичний професор, який виходить там до аудиторії і з листочка там починає щось розповідати. Прошу, вибачте. Тут же саме в цей період Салазар починає громадську діяльність. Скажу, що у політику він особливо і не прав, да, і не займався нею. Єдине, що, чим він займався, це громадська діяльність, і він вступає до Католицького союзу молоді. В рамках цієї організації, ця громадська організація, вона не стала своєю метою там, прихід до влади, захоплення влади і так далі. Вона займалася популяризацією католицизму і залучення молоді, да, до церкви католицької і до ідеалів католицької організації. Тут він познайомився зі своїми потім друзями. І от рамках цієї організації вони там мандрували і один раз і за межі Португалії вони їздили, і його друг, майбутній кардинал Сергій, розгадує у своїх мемуарах про цю подорож. Він каже, що ну, ми там, коли ми приїжджали, там виїхали вони в Єш, їхали через Париж, коли ми приїжджали через були в Парижі, ми там знайомилися з містом, гуляли по місту. Салазар постійно знаходився там в якихось офісах організації цієї Союзу католицької молоді, постійно там намагався вирішувати якісь проблеми. Тобто особливо там не цим таким насущним таким, да, от, особливо якимись такими справами, да, там, архітектури, там, культури, ще чимось він особливо не цікавився. Да? Для нього було важливо там, от, якраз перебування в рамках цієї організації і вирішення відповідних проблем, які вона ставила. Ну і це, до речі, перше і передостаннє. Раз, коли Салазар залишив наші Португалію, потім він ще й в Іспанії, про яких сам розповімо. І напевно, ніколи б Салазар в політику не потрапив, якби не випадок. Справа в тому, що в 1926 році в Португалії відбувся державний переворот. До влади прийшов оцей генерал, це Мануель де Кошта, це представник, да, от, військових. Португалія — це те, що ми називаємо хунта, да, друзі, це, напевно, те, що можна назвати хунтою. Так от, де Кошта, коли він прийшов до влади, його угрупування, да, воно не мало ніякого уявлення, що робити з цією владою. Необхідно було вирішувати цілу низку проблем. Це соціальні проблеми, там, економічні. За цих обставин для Кошта прийшов до висновку, що краще буде, якщо ми зробимо технократичний уряд. Тобто запросимо на всі ключові міністерські посади представників, ну, професіоналів. Да? І тут якраз вони почали шукати цих професіоналів в університетах. В університетах, де якраз працював Салазар. Так, вийшли на Салазар. Салазар на той момент був не публічною такою широко відомою особою, не користувався популярністю, да, серед таких широких мас населення, але в академічних колах, звісно, про нього знали, як непоганий економіст, людина, яка там розбирається, да, в економіці, в фінансах, що дуже було важливо. Чому? Тому що якраз це була основною проблемою на той момент для Португалії. Справа в тому, що після Першої світової війни і от якраз у цих часів Португалія проживала цілу низку таких економічних проблем. Що це було за проблеми, з чим вони були пов'язані? Справа в тому, що Португалія, ну ви знаєте, що вона країна без того, да, не дуже розвинута, така аграрна країна, звісно, розвинутої промисловості не було. Особливо єдине, що вона експортувала, це, да, це сільськогосподарську продукцію там, і також корисні копалини, які були в розпорядженні Португалії.
Ну, звісно, на цьому там заробити великі кошти неможливо було. Да? Ну, а до того ж, ви знаєте, що Португалія брала участь в Першій світовій війні. На той час, станом на Першу світову війну, економіка Португалії працювала не дуже добре, і тому вона змушена була брати кредити у Британії. Та знаєте, що Португалія воювала на вулиці Антанти, і ці традиційні взаємозв'язки дуже тісні з Британською імперією, яка фактично оплатила участь Португалії в Першій світовій війні. Ну, потім, після Першої світової війни, треба було ці борги віддавати. Да, в Португалії цих коштів не було, і тому Португалія зіткнулася з такою перманентною фінансовою кризою. Великий державний борг, економіка, яка працює не дуже вдало і не розвивається, і особливих інвестицій немає. Португальську економіку, ну це все призвело, звісно, це все визначило політичну нестабільність. І от якраз 26-го року приходять до влади військові. Цікаво, що Салазар відреагував дуже обережно на цю пропозицію військових очолити Міністерство фінансів. Він чудово розумів прірву, яка знаходиться між людиною практики і людиною теорії. Да, він був теоретиком, ніколи практикою не займався. Тому він не плавався їхати в Лісабон і там займати якісь міністерські посади. До того ж, в нього була хвора мати. До речі, взагалі, коли народився Салазар, в нього були пристарілі вже батьки такі. Мати так дуже хворіла, батько вже взагалі помер, мати він не хотів залишати, мати не хотів залишати і їхати десь далеко від неї. І я вважаю, кардинал Сережейро, такого вже неодноразово згадував, друг Салазара, що саме мати мовила його поїхати. Вона сказала, що ти не турбуйся, все буде добре, якщо тебе звуть, то напевно ти потрібен, тому їдь. От він і поїхав в Лісабон. Цікаво, що він був затверджений в якості міністра фінансів, але перебував на цій посаді не дуже довго. Він повів себе дуже неоднозначно. На одному з перших засідань уряду він почав вимагати для себе повноважень широких, а саме повного контролю над бюджетом, загальним бюджетом країни, над бюджетами всіх там міністерств, відомств, місцевих бюджетів. Він фактично хотів фінансової диктатури. На що Мануель де Кошта відповів йому негативно. Да? Він сказав, що ми таких повноважень вам дати не можемо. Салазар запитав після цього, коли там наступний поїзд приїде. І фактично після цього він поїхав додому і відновив викладання в університеті. Напевно, так воно все закінчилося, якби не черговий державний переворот. Це приблизно така фотографія, бо що з того, що ми трішки опинилися в атмосферу тих часів. Так от, за два роки в Португалії відбувся черговий державний переворот. Ну, як можна характеризувати ці події? Хунта змістила хунту, так? Тобто замість Дракошти прийшов до влади оцей поважний пан Антоніо Кармона. Подальшому це президент Португалії, фігура, з якою дуже тісно переплили з долі Салазара. Ну і якраз ці людини. От Антоніо Кармона, він чергове повернувся до ідеї створення технократичного уряду, адже так само, як і Дракошти, його попередник, він не думав ніякої уявлення про те, як же слід керувати країною, да, як вирішувати ті чисельні проблеми, які перед країною стояли. Так от, Антоніо Кармона чергове запрошує Салазара на посаду міністра фінансів. Салазар відразу не погоджується, потім він в своїх мемуарах згадує, що я попросив, щоб мені дали на роздум одну ніч. Да, тобто він мав подумати, да, поміркувати. Потім згадував, що він довго вагався, чи слід йому йти чергове до влади чи ні, тому що була вже негативна спроба. Ну, крім того, він чудово, що його зупиняло? Його зупиняла одна така думка. Він дуже боявся, що йому не вдасться вирішити ті чисельні проблеми, португальські там, фінансові проблеми. І він переймався тим, що про нього потім скажуть студенти, якщо він не зможе вирішити ці проблеми чисельні. Ну і відповідно, незважаючи на всі ці коливання, в кінець кінцем він вирішив приїхати в Лісабон, знову був затверджений на посаді міністра фінансів, ну і приступив до роботи. Цікаво, що політика Салазара, фінансова політика, вона була дуже простою. Нічого він там такого геніального не вигадував.
Єдине, що він зробив, він реформував фіскальну систему. До речі, податки він знизив. Да? Але при цьому він набір плат у системі фіскальній, ці податки почали збиратися нормально. До цього, до Салазара, фактично у цій сфері ніхто тривалого часу нічого не робив. Да? В цій сфері фактично фінанси країни перебували такі дуже складні ситуації. Для Салазара було принципово позбутися державного боргу. Він, що він і робив з першого дня свого перебування на посаді міністра фінансів. Для нього було принципово не робити дефіцитних бюджетів. Да? Тобто він робив бюджет або зводив там до нуля, або профіцит. Поступово країна починає позбавлятися державного боргу і починає цінливо давати економічне зростання, да? Демонструвати економічне зростання. Ну, вчені підрахували, що економічне зростання в Португалії в період Салазара в середньому становило завжди простежується, але воно не було таким, да, якимось дуже помітним, там 3-4%. Да? Тобто це зростання стабільно Португалія демонструвала. Ну, в якісь часи там трішки більше, в якісь трішки менше, але все одно не було. Так от, ця політика, вона дає свої результати, і Кармона вже починає сприймати Салазара як таку фігуру, на яку можна покластися, і на яку можна звести жест, прикласти оцей обов'язок і оцей тягар відповідальності за державу. Бо Кармона, чесно кажучи, цими державними справами він особливо не приймався і дуже хотів якось їх позбутися. Да? І от якраз Салазар починає розглядатися як такою от особи, на якою можна було прикласти, да, оцей тягар відповідальності. Сам Салазар, якому вже так прозоро натякали на те, що варто йому зайняти прем'єрську посаду, він вже цього не відхрещується. Да? Тобто він вже відчув, що в нього виходить, да? Що він може вирішувати якісь такі прикладні проблеми, і тому вже намагаючись, да, вже розглядає такі можливість там йти далі по кар'єрним щаблям. Ну, оце на цьому фото якраз Салазар, зверніть увагу, тут ліворуч. Ну, це генерал Кармона, вона завжди разом, це така південноєвропейська традиція, да, виступати там на балконах ратуші, або там на великих будівлях, да, на балконах якісь проголошувати такі прокламації, там полум'яні, робити якісь такі полум'яні промови. До речі, Салазар цього не робив, не дуже любив, вчені підрахували, він з'являвся на публіці десь приблизно один-два рази на рік. Ну, в гарні роки він взагалі міг не з'являтися на публіці, там, не виступати. Ну, якісь роки складні, коли треба було там про щось віщати, да? Він мог там більше разів, да, там, з'являтися, щось там пропагувати, щось там казати, розповідати. Ось така дуже цікава особистість. Ну і якраз для того, щоб піти до влади, Салазар готував свій політичний проєкт. Йому потрібна була партія. До речі, це вже Салазар на посаді міністра фінансів. Зверніть увагу, портрет кого у нього на стелі. Муссоліні, правда. Да, от якраз Муссоліні він дуже поважав, на відміну від Гітлера. Я вже казав, що Гітлеру він не довіряв, а Муссоліні багато в чому був зразком для Салазара, я про це ще нижче кілька разів скажу. Ну, Муссоліні він задав такий певний тренд, модер, якщо хочете, да, політичного міжвоєнного періоду. І Салазар багато що запозичив, да, у режиму фашистського. Ну, і це дає привід додатковий там вчену характеризувати салазарівський режим саме як фашистський. Ну, про все по порядку, я про це ще скажу детальніше. Так от, тому потрібна була партія. От на цьому питанні я б хотів зупинитися більш детально, трішки детальніше. Національний Союз, як ви бачите, вона називалася партія, це штандарт цієї організації. Утворена вона була 30-го року і проіснувала вона аж до 1973 року. Фактично до кінця цього режиму політичного, якого створював Салазар. Цікаво, що сам Салазар розглядав цю політичну партію як, не як партію, а як організацію всіх громадян Португалії. Але було кілька таких обставин, які б я хотів звернути вашу увагу. Да, по-перше, це
пов'язана з дискурсом з приводу питання, тоталітарний це був режим чи авторитарний. Як ви знаєте, от про це записала Ханна Аренс у своїй книзі «Джерела тоталітаризму», найбільш пізні там автори, той же Дзержинський, вони казали про те, що для тоталітарного режиму дуже одним з атрибутів тоталітарного режиму є наявність партії, масової партії, яка стоїть якби над державою, вища держава. Тобто вона якби контролює повністю державу, все, що пов'язане з функціонуванням держави і контролює суспільство, да, повністю. Цікаво, що Національний Союз з великою натяжкою можна назвати масовою організацією. Ну, знаєте, що масові організації, ну, хто взагалі такий термін, да, він масова організація. Є такий відомий соціолог, політолог французький, Марі Зюверше. Він партії ділив на кадрові і на масові. Да? Масові партії, перша масова партія, це Ліберальна партія Британія. Він вважав, чому він вважав масовою? Тому що створювалася вона ініціативу знизу. Тобто функціонувала, і вона за рахунок партійних зносів. Ця партія піклувалася про те, що вона мала постійно розширювати коло своїх членів. І кадрова партія. Він представляв кадрову партію якраз масово. Що таке кадрова партія? Партія – це партія, яка функціонує за счет вузького кола партійних донорів. Тобто там якихось заможних людей, які визначають політику цієї партії, ідеологію і так далі. Так от, Національний Союз був більш кадровою партією, да? Тому що хоче створювати на нього держава. І оце масове членство, про яке так піклувався Салазар, воно створено було штучно. Да? Ну, згадайте, там, за часів Януковича, да? Партію регіонів теж записували всіх підряд. І, звісно, там, за, там, державних службовців, там, якихось людей, які були пов'язані, да? Бюджетники, так звані, ну, кого тільки туди не записували, ну, аби вони там були. Да, тобто долягалочки. Приблизно такою партією був Національний Союз. Вже після того, да, там, починають в нього там, записуватися люди, згадаємо, як створювалася партія, створювався рух фашистський в Італії. Да? Тобто спочатку це був масовий рух, який потім в силу певних обставин, знаєте, що марш на Рим відбувся, да, і кінець кінцем ця організація приходить до влади. Націонал-соціалістична партія, вона була до створилась до того, як Гітлер прийшов до влади, за рахунок да, Націонал-соціалістичної партії, теж масово, він приходить до влади. Тут все навпаки. Тут якби організація створюється під Салазар. І організація, як я вже сказав, кадрова, да, більш кадрова. А отже, якщо немає цієї масової партії, то і немає тоталітаризму. Да? Оце дуже важлива така обставина. Крім того, якщо я вже згадав, пан Марен, цієї аудиторії, вона, до речі, до тоталітарних держав і фашистської Італії не відносила. Вона казала, що самим яскравим прикладом тоталітаризму є якраз націонал-соціалістичний режим в Німеччині і сталінізм у Радянському Союзі. Фашистська Італія – це приклад авторитарного режиму. Ну і, звісно, якщо користуватися методологією і підходами Ханни Арендт, то можна сказати про те, що все-таки от якраз Салазарівський режим теж був авторитарним. Теж було так от, ця організація, вона і забезпечила прихід Салазару до влади в якості вже прем'єр-міністра. Та, от, як ви бачите, 34-го року вона вже була домінуючою політичною силою. Ну, а до цього, напередодні, на виборах ще 30-го року, ця партія перемагає. І перше, що робить Салазар, прийшовши до влади в якості прем'єр-міністра, він у 32-му році стає прем'єр-міністром. Він запроваджує нову конституційну реформу, нову конституцію. Це дуже важливий такий момент. Що собі представляв основний закон Португалії тих часів? Для того, щоб зрозуміти, що це був за режим політичний, що це була за політична система, звернути кілька таких важливих моментів. Так от, конституція 33-го року, вона зафіксувала вона проголошувала, да, в Португалії так звану якусь нову еру, да, нову державу. Салазар постійно любив підкреслювати, да, тобто ми йдемо таким третім шляхом. Шляхом, який прокладений між традиціями португальськими і прогресом там, розвитку. Да? Тобто ми особливо не прагнемо якихось кардинальних реформ і перетворень, але разом з тим ми чітко слідуємо традиціям. Тобто ми вибираємо такий третій шлях. Це було дуже
схоже на те, що відбувалося там в інших країнах в той час. Да? Там, наприклад, у тій же фашистській Італії, трішки згодом там у франківській Іспанії. Але все одно такий момент дуже показовий. От якась така нова ера 23-го року починається. Ця конституція зафіксувала дуже широкі повноваження, президента республіки. Справа в тому, що його обирали на президента, я маю на увазі, обирали на 7 років. У нього були дуже широкі повноваження. Він міг в будь-який момент відсторонити прем'єр-міністра від влади, да? Тобто розігнати уряд і відповідно був відповідальним лише перед народом, як ви бачите на цьому слайді. Цікаво, що він до 1949 року, тобто до смерті, да, своєї президентом незмінно Португалії був генерал Кармона, якого я наразово згадував. Але цікаво, що ці повноваження, про які я вже згадував вам, да, про ці 7 років, всі ці повноваження там з приводу, повноваження з приводу там розпуску уряду і все таке, він фактично не користувався. Хоча в будь-який момент він відправив Салазара в відставку. Сам Кармона потім згадував, да, що я був таким людиною, яка добровільно сіла в таку клітку. Далі віддала всі свої повноваження Салазару. Ну а Салазар вже відповідно керував державою. Згідно Конституції 33-го року в Португалії створювалася також Державна Рада. Ну, коли ви чуєте, да, наявність такого органу, який фактично не є в умовах, коли є уряд, дуже дивні такі в нього функції. Да? Тобто, з одного боку, це можна розглядати як таку свою рідну традицію, да, там, при королях, там, зазвичай там, при абсолютних там, щось таке створювалося, да, якийсь дорадчий орган, де обговорювалися якісь проблеми насущні державні. Ну і фактично це такий своєрідний рудимент, він був зайвий. Ну, все-таки зверніть увагу, що він собою представляє і з кого він складався. Ну, відповідно, у Державній Раді був представлений, звісно, голова Ради міністрів, тобто прем'єр-міністр, голова національних зборів, тобто спікер, та голова корпоративної палати, трошки нижче я скажу, хто це такий, голова Верховного суду, там, генеральний прокурор і 5 членів, які призначалися довічно, тобто такі старіші. Да? Ну і голова на цих зборах завжди президент. Ну, цікаво, що так було за Конституцією, але фактично головою цих зборів завжди був Салазар, да? Тобто він їх збирав там, і він якраз обговорював всі ці проблеми. Ну і що собою представляв законодавчий орган, це теж дуже важливо. За традицією в Португалії цей орган називався Кортес, він був двохпалатним, незважаючи на те, що Португалія – це унітарна держава. Так от, нижня палата парламенту, давайте з неї почнемо, національні збори, вона абсолютно нагадує там реалії парламенту. Єдине, що вона збиралася тільки три місяці на рік. Ну, от би нашим депутатам так, да? Думаю, що більшість з них не відмовилися від таких преференцій. Так от, обиралася вона таким доволі зрозумілим для нас способом, то це були мажоритарні круги. Якраз це був законодавчий орган, да, вони там приймали закони. Ну і оця нижня палата парламента обиралася за мажоритарними округами. І в умовах цього традиції касікізму, да, південно-іберійського, да, так би мовити, що це касікізм, я думаю, що дехто з вас знає, це така форма політична, за якою там представники адміністрації місцевої, там, чиновники місцеві, вони дуже уважно слідили, там, хто проходить у парламент, вони фактично вирішували, хто там по мажоритарному округу перемагає. Вона ніколи не давала збій. Там завжди Національний Союз перемагав, який представляв відповідно Салазар. І тут ніяких таких проблем не могло і бути. Да? Тобто завжди Національний Союз був гегемоном, до того ж на певному етапі Національний Союз починає фінансуватися з держави. А інші партії в цих умовах вони просто не можуть конкурувати, да, от, з Лазарівською політичною силою, вони просто в політичних оцих реаліях, ну, розходяться, да,
зникати просто. Ну і потім їх починають прислідувати відкрито, ну про це теж трішки нижче вам скажу. І верхня палата парламента, про неї теж кілька слів скажу, вона це корпоративна палата. Салазар починає будівництво цієї корпоративної системи. Що представляла собою корпоративна система португальська? Португальська корпоративна система, а португальська корпорація вона називалась Греміум, да? А от вони, ці Греміум, вони ну, дещо нагадували, да, італійські реалії. Єдине, що вони не так сильно контролювалися, як в Італії. Греміум вони більш автономно діяли. Що собі представляли ці корпорації? Це такі ієрархічні структури. От куди вписувалися представники якоїсь галузі, да, виробництва, починаючи від керівників та корпорації там, і закінчуються робітниками. Всі вони були представниками цієї корпорації. Ця корпорація вона давала повні навіть соціальні гарантії. Тобто робітника, там, якщо йому там, гарантували відпустку, йому гарантували там, певну страховку, якщо він там, міг поранитися на роботі, отримати якісь увіччя, то це ну, якісь соціальні гарантії мінімальні вона все-таки забезпечувала. Ну і відповідно ця корпоративна система, от в неї Салазар намагався впихнути да, все суспільство португальське. Вчителі мали записуватись в ордени, там були корпорації, там рибалок, там кого завгодно. Да? Ну, цікаво, що наверху там, де створювалися ці корпорації, такі потужні, да, які контролювали певні галузі, там ця система більш-менш простежувалася. Там нанизу вона була формальна, так приблизно, як у нас в Радянському Союзі люди в профсоюз вступали. Да? Ну а звісно, профсоюзи формально в Португалії вони знищувалися, їх не було. Тобто всі ці соціальні гарантії забезпечувалися якраз цією корпорацією, корпоративною системою. І кожна корпорація могла делегувати свого представника, одного свого представника в Верховну палату, в Верхню палату парламенту, в корпоративну палату. Отут ви якраз вони засідали, тут вони вирішували питання. Це був дорадчий орган, він розглядав законопроекти, які приймала нижня палата парламенту, не більше. Да? Тобто якихось там прав вето, там, відхилення, ну, всі ці повноваження мав президент, ну або на це дуже серйозно було в прем'єр-міністр. Особливо корпоративна палата цих питань не зачіпала. Дуже важливо зрозуміти, на якій же ідеології будувався Салазарівський режим. То більш-менш системи державної влади все зрозуміло. Так, яка ідеологія була у цього режиму. Тут я б сказав би так. Цей режим тримався на трьох таких потужних питань. Перший ідеологічний, да, це звісно католицька церква. Католицька церква. Незважаючи на те, що Салазарівський режим він проголошував, так би мовити, певний третій шлях, да, відхід від традиційного там, і все таке, тим не менш, католицька церква це був фактично фундамент да, режиму, ідеологічний фундамент режиму. Ну, я думаю собі, ситуацію. Да. Цей режим, звісно, проводив агітацію, пропаганду, і як доносили ці меседжі в більшій частині населення португальського, а це здебільшого селян, країна погано модернізована, да. Більша частина людей живуть в селах. Вони приходять це, там, на службу, і там, звісно, ці політичні меседжі вони доносяться до них, вони їх сприймають, і, звісно, створюється такий позитивний образ Салазара, португальського правителя. Тим паче, що Салазар підтримував дуже тісні зв'язки з церквою. Його друг, кардинал Сережера, оцінь перед вами, він фактично він був кардиналом Лісабона при Салазарі. І до того ж, він, ну, за допомогою нього було встановлено тісні такі контакти з Ватиканом, був підписаний контрактат, і цей контрактат, цей договір фактично не розривався з Ватиканом впродовж його функціонування Салазарівського режиму. Ну і напевно, ви всі знаєте знамениту історію про дівчат із села Фатіма. Да, хтось хоча б один раз про цю історію чув. Начебто напередодні чи під час Першої світової війни в глухій португальській селищі, в глухому португальському селищі, там дівчатам і дітям португальським да, явилась Божа мати. Да, і зробила там три Божі откровення. Да.
От, напевно, що про цю історію, яка відбулася, да, я вже сказав, 2014 року, ніхто б не дізнався, як на Сережера і на Салазар. Вони дуже опікувалися про те, щоб про цю історію дізналися всі. Да, весь католицький світ про це дізнався. Незважаючи на те, що Салазар не любив, коли Португалію обговорювали там, на міжнародній арені, прибуток до неї була якась зайва увага, все-таки для нього було дуже важливо, щоб Португалію сприймали як особливу державу. Не просто так, да? Португальцям, а не італійцям, а не французам, а не, наприклад, іспанцям, являється Божою Матір, да? Його будуть якісь відкривання. Ну, скажу вам так, що ну, якщо ми поїдемо там від Харкова на кілька кілометрів, там якесь село, і там будемо спілкуватися з місцевими жителями, вони будуть розповідати багато історій там, про те, як Божа Матір являється регулярно, комусь там може являється там. Ісус Христос, хтось іще, може, але при цій історії не всі знають, правильно? А от тут важливу роль зіграла якраз ця от інформаційна кампанія, яку проводив Салазар і кардинал Сережир. Ну і відповідно якраз католицьку церкву ми можемо вважати таким інститутом, на який тримався якраз режим Салазара. Друге, це дуже цікава ідеологія лусеропропаганізму. Да, що це таке? Ну, як ви бачите, автором цієї ідеї, да, Жилберто Фрейрі є, це бразильський філософ, дуже цікавий. Так от він придумав таку цікаву історію, да, про те, що все Португала мовний світ, це якраз представники однієї нації, які об'єднані ну, радше такими культурними да, от, маркерами між собою. Це люди, яких поєднує спільна мова, певні традиції. Ну і звісно, цей португальський світ великий, він включав себе крім Бразилії і Португалії, як ви вже згадались, Мозамбік, Анголу, там, індійські колонії Португалії. Макао, там остров Тімор, Португалії було багато колоній, я до цього питання ще до вас ще повернемося. Так от оцей португальський світ, весь португальський світ, якраз вписувався у цей концепт португальської оцієї нації, де не було якогось протиставлення за расовими принципами, де якось формально, да, фактично формально не було якоїсь дискримінації. Ну, але при цьому, звісно, слід сказати, що все-таки нації, які знаходилися у стадії під таким колоніальним гнітом, Португальська імперія все-таки ну, не були рівноправними да, у цій імперії. Про це я теж нижче вам розповім і скажу. Так от, оця якраз ідея, про яку я вже розповів, це теж такий другий хід, на якому тримався цей фундамент. Оце такий специфічний португальський націоналізм, який дуже відрізняється від, там, наприклад, нацизму, не має практично нічого спільного між німецьким нацизмом. І да, от такий приклад дуже такий своєрідний. Ну і третій хід, на якому тримався режим, він вже не ідеологічний. Це якраз репресивний апарат, який в Португалії теж був, ну, сказав, що теж мав специфічний такий характер. Це Тарафал, це лагер, концентраційний лагер, табор, в якому якраз знаходились всі противники режиму, куди Салазар благополучно всіх відправляв. Цей табор він знаходився на острові Сантьяго. Зверніть увагу, це архіпелаг Коба Верде. Це архіпелаг, який знаходиться недалеко від західного узбережжя Африканського. Зараз це незалежна держава. Ну, на той момент це одна із колоній да, португальських. Ну, цей табор, його ще називають табором повільної смерті. Да? Чому так? Справа в тому, що в цьому таборі людей фізично не нищили. Там їх не травили в газових камерах, печах не палили. Але разом з тим, ми всі розуміємо, що це дуже специфічний клімат. Тобто це поблизу до екватора, клімат вологий. Тобто люди, які знаходились тут, вони дуже часто хворіли. І багато з людей, які знаходились тут, вони не дожили до свого звільнення. Загалом, за часи існування цього табору, тому що
функціонували фактично до 74-го року з перервами. Загинуло 32 особи. Це не так багато, але разом з тим, звісно, дуже багато людей через цей табір пройшло. Це лівак, виживали Варо Груняв, це відомий противник режиму Салазара, лідер комуністичної партії Португалії, ну тут був. Тут були представники, тут були очільники повстання на кораблях 62-го року, я про це повстання ще вам скажу. Тут були також борці за незалежну Анголу і Мозамбік. Багато дуже людей через цей табір пройшли. Зараз на цей табір, звісно, не функціонує. Тут знаходиться музей, ну і можна відвідати його, подивитися, так, як там було за часів Салазара. Крім того, 39-го року, як ви бачите, Салазар створив в Португалії такий аналог Вітер Юген, такої організації молодіжної. Тобто це була така молодіжна крила Національного Союзу, про який вже розповідав. Португальський легіон, да, він називався, а тут виховувалися, да, таких патріотичних, да, патріотичних молоді люди португальські. Ну і ця якраз організація, вона відігравала дуже важливу ідеологічну роль. Саме в цій організації молоді люди знайомились, да, з такими апостолатами ідеологічними. Вони тут оброблялися і фактично готувалися до дорослого життя. Ну і при цьому слід сказати, що Салазар дуже піклувався про те, щоб армія фінансувалася добре. Фактично армія і привела його, да, до влади. Фактично дуже великий відсоток, да, бюджету витрачався на армію, це теж вам нижче скажу, там різні роки до 30%, да, бюджету витрачалося на оборону. При цьому дуже багато також витрачалося на поліцію. В Португалії також були свої спеціальні служби, вони називалися ФІДЕ, це така контррозвідка. Вони, знаєте, у них методи були теж такі, ну, скажімо, академічні, да, в лапках, звісно, скажу. Вони людей там фізично не мучили особливо, ну, там позбавлялися, ну, такі методи вони застосовували, такі, дуже такі елегантні. Я б сказав, да, так от піде, вони займалися іншими такими специфічними, да, справами. Ну, крім того, що вони збирали там досьє на різних неблагонадіжних людей. Ну, крім того, вони фізично знищували, да, от, ворогів режиму. Ну, там, я буду розповідати про вам про Умберто Делігато, і от якраз піде, вони його і знищили. Це такі спеціалізовані служби, і вони були нечисельні, їх було небагато. Але цікаво, що вони відповідали безпосередньо перед Салазаром. Кожного дня Салазар зустрічався з керівником ПІДЕ, і кожного дня вони обговорювали якісь проблеми. Для нього це було принципово. Формально цей орган він відносився до Міністерства юстиції, але фактично підпорядковувався безпосередньо Салазару. Тобто на ці інституції Салазар в першу чергу витрачав кошти. На соціальні ж нужди особливо не тратив, не витрачались гроші. Ну, приблизно так виглядали португальські пастухи 37-й рік, тобто жили таким патріархальним укладом. Особливо вони на собі цю корпоративну систему не відчували, особливо і життя не змінилося після того, як прийшов до влади Салазар, жили вони погано. Ну, я до цих сюжетів ще повернуть. Так от, як це не дивно, але головні випробування для Салазарівського режиму, перші випробування, вони якби відходили, вони надходили зовні. 36-го року ви всі знаєте, що в Іспанії розпочалася громадянська війна. Тут Салазару якось відсидитися було дуже важко. Іспанія — це єдина країна, з якою мала спільний контроль, кордон Португалії на Піренейському півострові. І, звісно, Салазар був дуже зацікавлений в тому, що до влади в Іспанії прийшов Франко. Да? Тобто людину, яку він сприймав як ідеологічно близьку собі. Португальські добровольці воювали у громадянській війні в Іспанії. Ну, цікаво, що ви знаєте прекрасно, що в Іспанії воювали, хто тільки там не воював. Да? Там були і радянські спеціалісти, там були добровольці з самих різних країн. До речі, португальці воювали на боці республіканців, да, в цій війні. Але такі от підготовлені, да, от легіони, які відправлялися добровольці легіони, Салазар мені готував. Режим Салазарівський мені готував.
І Салазар таким чином сприяв приходу до влади Франко. Крім того, в франківських бойових піснях Лісабон і Порту, це португальські міста основні, вони згадуються як такі дружні міста, братські, да, так можна назвати. Чому? Справа в тому, що саме через Лісабон і Порту франківські отримували зброю від країн осі. І це теж дуже важливий фактор, який допоміг Франко перемогти. Да? Ну і цікаво, що коли 39-го року Франко переміг, Салазар вдруге залишив межі Португалії і поїхав в Іспанію. Вони зустрічались Франко в Мадриді, він там відвідав ще кілька міст іспанських. Ну, звісно, Салазар сприймав це рішення в дружній собі і дуже тішився з того, що якраз Франко переміг. Режими були дуже схожі. В плані екологічному там можна проводити паралелі, я може до цього ще повернусь. Зазначу таку певну відмінність, да, що цей режим ототожнював, Португалія режим ототожнював якраз технократ, а в Іспанії представник армії. Да, тобто представник армії, ну і в Португалії воно теж так було спочатку до влади, да, представники армії, а потім якраз технократ став обличчям цього режиму, особливим цього. От, ось, ну якраз 39-го року для Португалії ще один виклик, дуже важливий, це Друга світова війна. Війна справді, в цій ситуації Салазар залишився поза цими подіями було дуже важко. Тому що з одного боку тиснула Британія. Цікаво, що цей договір про дружбу і союз, який діяв ще до Салазара, особливо ці відносини між Португалією і Британії, які встановилися ще, напевно, з раннього часу, коли Іспанія та Португалія між собою конкурували, і так само і Англія конкурувала, да, з Іспанією, вони зберігалися. Салазар дуже так до них ставився серйозно, да, не хотів їх порушувати, да, там якось скасовувати. Для нього дуже важливо було зберегти ці особливі відносини. З одного боку, Лондон намагався, звісно, тиснути на Лісабон з тим, що він приєднався, да, до країн демократичних, але Салазар ідеологічно був близький до країн осі. І так само представники країн осі теж здійснювали тиск на Салазара. Салазар в цій ситуації він обрав наступне. Да, він проголосив нейтралітет. Да, так само, як і Франко, до речі, але цікаво, що Франко, пам'ятаєте, була добровольчеська дивізія, та ж сама блакитна дивізія, яка воювала на Східному фронті. Салазар не відправляв добровольців нікуди, дав нікуди, там, ні на Східний фронт, так само не підтримував він там країни осі, тобто для нього була принципова ця позиція, він не довіряв. Гітлеру, як я вже казав, дуже сумнівався в тому, що ця Друга світова війна, вона закінчиться для Гітлера позитивно. Да? Ну, так, думати, його дивіться, не підвела в цій ситуації. Так от, період Другої світової війни – це розквіт Португалії, це не дивно. На фоні цих руїн Центрально-Східної Європи або такого економічного занепаду Західної Європи, Португалія виглядає дуже позитивно. Всі мандрівники, які бували в Португалії, вони писують, ну, так дуже таких позитивних, да, от, красках, да, цю країну, фарбах цю країну. Чому ж справа? Справа в тому, що в період Другої світової війни Португалія перетворилася в такий величезний чорний ринок. На цьому ринку можна було придбати все, що завгодно. Починаючи від зброї, закінчується якимись ресурсами, да, які потрібні були для якихось певних нужд. Крім того, Португалія вона має в своєму розпорядженні і мала величезні запаси вольфраму. Цей момент дуже важливий для виготовлення сталі, там, броні, високоякісної там, снаряди, патронів. Це дуже важливий момент. І Салазар він дбав про те, щоб вольфрам продавали і країнам осі, і країнам антигітлерівської коаліції. І звісно, це вольфрамова лихоманка, вона для Португалії обернулася таким золотим дощем. Бюджет Португалії наповнювався і економіка зростала. Тобто Португалія цей період остаточно позбавилась державного боргу і вона розвивалася цей період динамічно, відновила золотий стандарт, до речі, да, напередодні Другої світової війни.
економіка така ввійшла в таку стабільність, так, стабільну ситуацію. І Португалія демонструвала найбільший темп росту якраз під час Другої світової війни. Цікаво, що період Другої світової війни частина селян не залишала свій такий традиційний уклад. Там працювали, не працювали, віддали землю, де йшли на вольфрамові, намагалися да зробити вольфрам, а потім нелегально його продали. Але за це їх дуже серйозно так карало. Ну, якраз закінчення Другої світової війни став для Португалії новим викликом, дуже серйозним викликом. Чому? Тому що створюється нова система міжнародних відносин, біполярна система. У цій системі можна було знайти собі місце. По-друге, ви знаєте, що країни Західної Європи, вони поступово позбавляються своєї колоніальної мови. Руйнуються колоніальні імперії. Британська, французька, вони позбавляються своїх колоній, колонії виходять з складу цих імперій. Ну а для Салазара принципово було зберегти свою колоніальну імперію. Він був економіст, його розрахунок був абсолютно прозаїчний і абсолютно прагматичний. Та він чудово розумів, що європейці вони мають якусь альтернативу от якраз руйнуванням цих колоніальних імперій. Знаєте, що там після Другої світової війни починається процес інтеграції, створення спільного європейського ринку, поступово цей процес іде. Він чудово розумів, що Португалія в цьому процесі не має місця. Спільний ринок для Португалії означав фактично руйнацію цієї корпоративної системи. Португальські товари були для європейського ринку задорогими і не такими якісними, вони не продавалися. І тому якраз Салазар, він розумів, що треба зберегти цю систему, зберегти колонію. Бо в колоніях можна було збувати товар по завищеній ціні, ну і якраз отримувати з колонії дешеву сировину. Розрахунок був дуже простий. Ну, як ви бачите, колонії Португалії було достатньо. Це і Екваторіальна Гвінея, і, звісно, найбільша колонія Ангола, і Мозамбік, і колонії в Індії, про них ще згадали, і Макао, і також остров Тімор. Всі ці колонії були для Португалії дуже важливі, і після Другої світової війни, 51-го року, Салазар подбав про те, щоб у Конституцію португальську була внесена відповідна поправка. Оці колонії вони проголошувалися, офіційна поправка проголошувалася заморськими департаментами. Тобто таке формулювання, як колонія, воно взагалі скасовувалося, його не було. Тобто це була частина Португалії, оце все величезні території. Ну і в ідеологічному плані, да, збереження цих колоній було теж дуже важливо, і Салазар про це теж дуже дбав. Ну і кілька слів, як розвивалася Португалія. Після Другої світової війни економіка Португалії починає пробуксовувати. Вона вже не показує такий темп економічного зростання. І на фоні економічного піднесення Західної Європи, от успіхи Португалії виглядають, ну, м'яко кажучи, скромно. Ну, дохід на душу населення Португалії був найнижчий в Європі, можете подивитися, це 250 доларів в рік, це менше, набагато менше, ніж там, у Британії, у Франції, і менше навіть, ніж в Іспанії, в Греції. Споживання м'яса, там теж можете подивитися такі цифри, вони теж дуже красномовні. Найнижчі в Європі, ВВП на душу населення теж дуже низький. Інфраструктура Португалії була теж розвинута дуже погано. Незважаючи на те, що все-таки Салазар, як економіст, розумів важливість цього і вкладав цей кошт, намагався направити кошти на ці нужди, але все одно, подивіться на ці цифри. Один лікар на 1400 жителів. Да? Ну і відповідно рівень медицини, да? Всі от проблеми, які з цим були пов'язані. Величезна смертність від дитячих хвороб, да? Величезна смертність при народжуваності. 50% португальських матерів народжували без лікаря. Да? От і середня тривалість життя в Португалії складалася 49 років. Це один із найнижчих показників у Європі. Ну, порівняйте хоча б там з Голландією, Англією, ну, я вже не кажу про Швецію, да? Де був один із найвисоких показників. Ну, відповідно, бюджетні витрати в Португалії, вони приблизно залишалися такими, які були під час війни, напередодні неї. Як ви бачите, лише 9% йшли на освіту витрат, і при цьому 40% португальців, ну, залишалися на писанні.
Це фактично катастрофічний такий показник для виглядав на фоні Західної Європи, ну, якоюсь дикістю. Крім того, ну, як ви бачите, 32% приблизно, да, там, я казав, там, що до 30%, більше 30%, да, витрачалося на збройні сили. Ну, приблизно 2 мільйони доларів можете побачити на поліцію 63-го року, витратили португальський уряд. То приблизно такий розподіл бюджетних коштів він залишався впродовж цього існування португальського режиму Салазарівського. 51-го року Салазар без особливих проблем, за того помер Кармона, да, переобрав вигідного собі президента. І ним став Франциско Лопес. За традицією це був, як ви бачите, військовий, і його підтримувало населення. Салазар тримав все в руках, але 58-го року ситуація вийшла з-під контролю. На горизонті з'явився ця політична фігура. Справа в тому, що з 49-го року Португалія вступає в НАТО. Да, ну, знаєте, що зближуватися з країнами соціалістичного табору не було ніякого смислу, сенсу. І, відповідно, саме лівий політичні партії розглядалися як ворог, да, Салазарівського режиму. І, звісно, не було ніяких дипломатичних відносин з Радянським Союзом. Єдина можливість було спиратися якраз на Вашингтон. Ну і Вашингтон в цій ситуації протягує руку, да, Салазарівського режиму. Ну, в умовах, коли відбувалося протистояння, да, з комунізмом і намагання там обмежити вплив комунізму, Салазар вже підходив на роль такого союзника. І якраз 49-го року саме з цих причин Салазар вступає в НАТО. Португалія вступає в НАТО. Цікаво ще, що Португалія, вона ж контролювала Азорські острови. Ви знаєте, що це саме центр Північної Атлантики, да? Тобто це геополітика. Салазар дозволив там створити базу військову, там був аеродром. Ну і, звісно, хто контролює центр, той контролює відповідно все це пространство. Да? Тобто розрахунок був дуже простий і дуже важливі ці Азорські острови, де Португалія були. Але це означало те, що Португалія поступається частиною суверенітету. Частина військ португальських, да, вона якби переходила під контроль португальського уряду якраз до НАТО. Це дуже така, знаєте, ну, небезпечна гра для португальського, да, уряду розпочалася. Салазар її чудово розумів, але, да, певних проблем це не створювало. А якраз 58-го року створив. Умберто Делегадо, він був якраз салазаристом. Він особливо не виявляв яких опозиційних таких поглядів, але 58-го року він сподівано висуває свою кандидатуру на посаду президента. Салазар відразу розуміє, да, що ця людина, вона фактично, вона його змістить з посади прем'єр-міністра, і в Португалії починається така потужна інформаційна кампанія за те, щоб зберегти Салазара при владі. Ну і, звісно, Делегадо, він намагався там якісь контраргументи робити, але в нього не було там ні потужної партії. Хоча значна частина населення все-таки підтримувала. За кінцевими результатами 24% португальців проголосували за Умберто Делегадо. Але, як казав сам Делегадо, ну, вибори були сфальсифіковані, і так воно, скоріш за все, було. Крім того, сам Салазар визнавав потім, да, у своїх спогадах, що якби ще трошки, да, якби там ще предвиборча кампанія тривала ще там кілька тижнів, салазарісти програли, да, і він розумів, що він фактично висів на волоску. Після того, як Умберто Делегадо програв, він чудово розумів, що йому треба було тікати. Да. Він знайшов спочатку прихисток у бразильському представництві, да? А потім тікав за кордон. Але потім за 10 років він намагався повернутися в Португалію і був вбитий представниками ПД, це 68-го року було, на території Іспанії. Там вони його знайшли. Ну, все-таки Салазару вдалося притягнути на посаду президента цю особу, Америко Томаша. Він якраз залишався президентом аж до 74-го року. Це був перший такий потужна така тріщина в режимі Салазара. Салазар це чудово розумів. Після того загальні вибори в Португалії були скасовані, і президента офіційно в Конституції це було закріплено, мала обрати колегія виборщиків. Да? Але скажу, забігаючи наперед, так ні одного президента за цією системою не було обрано.
Наступна дуже потужна тріщина в режимі Салазара відбулася 61-го року. Ви знаєте, я згадував про те, що Португалія залишалася колоніальною імперією. Для Салазара було дуже важливо зберегти цю імперію. Ви знаєте, що в цей період прем'єр-міністром Індії, Республіки Індії, був Неру, так? Відомий політик. Бо для нього було принципово об'єднати країну. І якраз він кілька разів звертався до Салазарівського уряду з тим, щоб вони забрали свої війська з території Індостану. Салазар він постійно відмовляв, а в 61-го року Неро направив туди війська. Цікаво, що була, там ніколи не було потужного великого гарнізону, адмірал Сілва, який там стояв, командував військами, мав цього розпорядження небагато солдатів, і особливо там воювати не мав можливість. Коли підходять, почали війська індійські, він благополучно там здав Гоа і інші міста, факторії, оці португальські, і за це Салазар відправив його під трибунал. Для нього було це настоящою катастрофою. Він вперше почав давати активне інтерв'ю, збереглося його інтерв'ю в газеті «Фігаро», він дав 61-го року, де він назвав там Індію маргінальною країною, яка там попереджала країни сусідні, що вона там добереться і до них, там Пакистан, Цейлон. Він казав про те, що НАТО і ООН мало захистити Португалію від Республіки Індії, від її агресії. І далі сказав, що Португалія вийде із НАТО. Я думаю, що наступного дня він вже не згадував про це, може навіть жалкував. Звісно, не про який вихід із НАТО не йшла мова. Країни союзники, до НАТО, вони фактично розглядали ці процеси деколонізації, особливо там не. І не втручалися в цю ситуацію. Салазар продовжував вкривати країну, але вже в умовах такої політичної кризи, яка в будь-який момент могла вийти з-під контролю, Салазар, як я вже сказав, активно сприяв оновленню інфраструктури. Країні пощастило, тому що це місто, де Салазар виріс, став професіоналом, навчався там. Це от міст, який, до речі, до цього часу існує, міст Коїмбрі, один із цих проєктів, який при Салазарі був реалізований. Напевно, найбільш потужним викликом для Салазара, звичайно, стала громадянська війна в Анголі і Мозамбік. Ви знаєте, що там було багато зацікавлених сторін в цій війні. Там Радянський Союз підтримував Ліру, інші країни там теж намагалися підтримувати національний визвольний рух. Справа в тому, що напередодні, це ще наприкінці 50-х років, в Анголі знайшли нафту. І за таким міфом Салазар відреагував на це таким чином, тільки нам цього не вистачало. Він чудово розумів, що там після цього Анголу буде дуже важко втримати. Так воно і сталося. Знаєте, що з 61-го року там спалахує війна, дуже скоро вона приключиться на екваторіальну Гвінею, там за 2 роки. За 3 роки вже війна прийшла на Мозамбік. Фактично, ви бачите цифри, скільки людей там воювало і скільки там було загиблих. Салазар реагував на ці події єдиним чином. Він посилював і розширював там військовий контингент. Звісно, в Португалії регулярно відправлялися в синкові гроби, молоді хлопці, які там воювали, вони там масово гинули. Ви бачите ці цифри, скільки їх там зайняло. Фактично вже тоді стало зрозуміло, що отримати ці величезні території буде дуже важко. Але Салазар залишався непохитним. Епоха Салазара вона в Португалії закінчилась так же несподівано, як і розпочалась. 68-го року на одному засіданні уряду він несподівано там впав зі стільця. Чому так сталося, не зрозуміло, але він там вдарився головою дуже сильно, це привело до інсульту, і він фактично втратив можливість працювати, і він потрапив у лікарню. Цікаво, що в цій ситуації, тому що нічого не залишалося, як відсторонити Салазара від державних справ, але міністри його, як кажуть, такі легенди, як пишуть там джерела деякі,
тривалий час не казали йому про те, що він вже не прем'єр-міністр. Вони збиралися навколо його ліжка, і навіть є такий міф, що йому писали окремо газети спеціальні, спеціально, щоб там цю людину там сильно не розчаровувати. Навіть такий міф був, що йому від нього таким чином йому спеціальну газету підсунули. Він було статті про те, що вакансія на місяць висадили, що він там все не приймався з цього приводу. 69-го року це було. Ну, звісно, Салазар сприйняв. Да, він вже людиною був не дурною, рано чи пізно мав зрозуміти, що він вже не прем'єр-міністр, він сприймав це дуже спокійно. Він потім доживав вже останні свої роки, він у себе в селі, да, в рідному, там він помер 70-го року, дуже тихо. Ну, а це вже травна процесія. Ну, ви бачите, тут дуже багато людей. Крім офіційних, дали таких осіб, які тут очевидно представлені. Бачите, тут люди в військовій формі. Тут дуже багато людей, які, простих людей, які щиро прийшли там провести його останній путь. Бо поважали, да, і як і сприймали, і, звісно, сприймали його позитивно. Можливо, це можна було закінчити, але, напевно, щоб краще проілюструвати, да, от, політичні погляди цієї людини, кілька його цитат. Я скажу, що Салазар, він, ну, людина, як я вже сказав, був такою людиною, яка не дуже сильно там любила виступати на публіці. І його промова, вона дуже складно прикладається іншими мовами, вона такий філософський характер подекуди мала. Ну і, але все-таки такі от меседжі я все-таки намагався, да, от, для вас представити, да, щоб ви краще відчули, да, от, для цієї. Я вірю в рівність, я вірю в ієрархію. Тут він як реєструє своє ставлення, да, до соціального устрою суспільства. Абсолютна влада може існувати, абсолютної свободи ніколи не буває. Ставлення до основної цінності ліберального суспільства, до свободи. Да? Сім'я є природним ядром церковного приходу, громади, а звідси і нації. Вона, отже, є за самою своєю природою першим органічним елементом держави. Ну, це сім'ю можна представити як цінність, да? Тобто це цінність інститут такий своєрідний, і він дуже важливий, як правило, для консерватора. Тут в сім'ї, ви знаєте, що діти там отримують такі первинні якісь уявлення про світ, про державу, про все, якраз у сім'ї. Ну, Салазар думає, цьому велике дуже значення, але при цьому в нього своєї сім'ї не було. Ну, якщо захочете, я про це нижче далі розповім. Вважає створення широкої еліти більш термінову справу, ніж навчання всього населення читати. Бо великі національні проблеми мають вирішуватися не народом, не елітою. В цьому якби суть Салазарівської політики. Я її проілюстрував, так би мовити, цифрами, ну, а тут якби його ставлення до цих процесів. Якщо демократія означає рівняння на землі, відмову від визнання нерівності людей, якщо вона перебуває переконання, що влада йде від мас, що правити це справа мас, а не еліти, то я розглядаю демократію як фікцію. Ну, це 58-й рік, це якраз розпал цієї підвиборчої кампанії, який Салазар фактично висів на волосі, да, от, і фактично міг втратити владу. І от за цими обставинами там дуже багато виступав, от одна з його промов такою була. Скажу, що після того, як Салазара відсторонили від влади, 68-го року, новим прем'єр-міністром сам став оця політична фігура Масело Каєтано. Він теж був представником Кримського університету, до речі, теж економістом. Але людина така екстравертна, да, дуже така спілкуватися, да, вона любила там. Вона їздила, він їздив кілька разів в Анголу, намагався там домовитись з різними політичними партіями. Він часто виступав по телебаченню. Ну, взагалі-то європейці вони сміялися над португальським телебаченням, але вони казали, що португальці там на телебаченні тільки три є такі розважальні моменти. Це Фатіма, да, про яку я вже згадував, яку крутили постійно, це послухати їхнього лідера там іноді. Ну, звісно, футбол. Да, футбол тоді португальський був сильний. Ну, і знаєте, що 60 десь починається
кінця 50-х, на початку 60-х років португальці починають їздити в Європу на заробітки. І от ви знаєте, що в Радянському Союзі було дуже, ну, над ким? Про кого створювали анекдоти? Про чуч, правильно? Ще про кого? Ну, про людей, які, про людей, про народи, які були якось географічно ізольовані, правильно? Так от в Європі в цей період анекдоти складали про португальців. Так? Тобто вони таки не виглядали світами, якимись відірваними від трендів загально світових. Ну, звісно, вони часто купували. Ну, 1974 року Марсело Каетано втратив владу в результаті цих подій. Це революція Гвоздик. Ви знаєте, що це перша цвітна революція. Революція, яка ще називається, да, революція 25 квітня, саме тоді вона відбулася. Революція, яка знаменувала собою прихід Португалії на новий рейд розвитку, до демократії, до свободи. Португальці в цей період вони знайомились більш-менш з ситуацією, яка відбувалася в Європі. Вони чудово розуміли різницю. Вони розуміли, що Португалія розвивається не за повірним сценарієм. Масло вогню піддавала, звісно, війна, горе Мозамбіку і жертви, які постійно були пов'язані з нею. Саме це і спричинило революцію. Цікаво, що в авангарді цих революційних трансформацій були військові. Незважаючи на те, що суспільство активно підтримувало, да, військові, хоч іноді цю революцію ще називають революцією капітану, тому що це середня ланка військових, молоді офіцери, які розуміли необхідність перетворень, вони якби очолили її. Да? Але, як я вже сказав, в порту, в Лісабоні їх дуже активно підтримувало, і основні події самих крупних містах відбувалися. Ну, на вулицях Лісабона, як ви бачите, були танки. А це така ілюстрація з тих подій, це військові фотографуються. Ну і після того, як пав режим, ситуація в Португалії розвивалася таким чином. Да, там спочатку лівії прийшли до влади, потім їх змістили ліберальні сили. І кінець кінцем дуже важливо було якось домовитись про минуле своє. Да, ці політичні сили, які сіли за стіл переговорів, прийшли до влади, вони домовились не використовувати. Да, політику, не використовувати минуле для досягнення якихось політичних цілей. Тобто не використовувати Салазара в політиці пам'яті. Тим не менш, де салазаризація все-таки в Португалії відбулася. Да? От я ставлю тому приклад, це теж один із таких пам'ятників, да, от із салазаровської епохи, це міст. Він спочатку називався ім'ям Салазара до 74-го року, потім його перейменували в міст 25 квітня. Це дуже важливо. Така зміна. Були вулиці, площі, названі на честь Салазара до 74-го року. Всі вони були перейменовані. Ну, як я вже сказав, політичні сили домовилися не ворушити минуле, не використовувати. Можливо, це можна було закінчити, але я все-таки думаю, що такі великі теми, пов'язані з правлінням якоїсь особи, особистості політичної фігури, яка дуже тривало знаходилась при владі, можливо, варто закінчувати сюжетами, пов'язаними з пам'яттю, да, про цю фігуру. От ви знаєте, що 2008 року в Україні був такий телевізійний марафон «Великі українці», пам'ятаєте? Роком раніше такий аналогічний марафон був в Португалії. Цікаво, що спочатку організатори цього проєкту, вони домовилися не включати Салазара у перелік здобувачів, можливих там, пошукачів цього почесного звання, да? Великий португалець, але під тиском громадськості, підкреслюю, під тиском громадськості. Його тоді включили. І що саме цікаве, він приміг. Як ви бачите, 41% респондентів проголосували за те, що Салазар найвеличніша постать в історії Португалії. Він залишився далеко позаду, Айвара Куньо, свого одвічного суперника. І знаменитого далого поета Луїша Каменса, да, Генріка Маркуавця, і Васко да Гама, яких ми чудово знаємо. В чому феномен Салазара, чому так відбулося? Ну, справа в тому, що Португалія він довго перебував біля державного Крима. Да? За цей час вирісло по меншій мірі два покоління португальців. Вони зростали в такому інформаційному вакуумі. Вони, люди, які голосували за Салазара і які позитивно його сприймають, вони радше ностальгують не за Салазаром, тому що жодна не погана, да, в Португалії. Вони радше ностальгують за своєю молодістю.
Португалія – це, ну, а звісно, Салазар – це, як, з моєї точки зору, це така асоціація, да, ось цієї молодості, якщо хочете. Салазар, він продемонстрував, ну, він те, що Португалія може вирішувати якимось чином, да, свої політичні проблеми, економічні проблеми. Португалія, в період його правління, демонструвала економічне зростання. Ну і крім того, варто зазначити, що, ну, не слід розглядати це як феномен якийсь, да? Це, в принципі, ситуація, яку можна пояснити. Чи можна вважати Салазара якимось політиком, який особлював тоді якийсь особливий шлях Португалії? Його слід розглядати як людину епохи. Він реалізовував політику, яка цілком вкладалася в ті загальноєвропейські тренди, які відбувалися в міжвоєнний період. Але в силу певних обставин цей режим зберігся після Другої світової війни, почав розвиватися. Останню роль в цьому зіграло те, що Салазар не брав участь у Другій світовій війні. Ну і кінець кінцем проіснував цей режим так довго. Суспільство сприймало цей режим, ну, як мовити, не ворожу, да? Суспільство було не готове з ним прощатися, да, на тому етапі. Мирилися вони з цим режимом. Більшість частина населення Португалії – це селяни. Селяни – це консервативно налаштований соціальний прошарок. І для того, щоб вони там взялись за вила, ну, треба якісь, ну, такі старовинні умови. І фактично Салазар не створював їх таким. Він завжди відчував якийсь баланс певний. І оця революційна ситуація мала ще наприкінці режиму Салазара, а ще за певних обставин там, війни в Анголі, в Мозамбік, вона визріла. Да? Ну, а до 74-го року, відповідно, цей режим існував. Така от історія, друзі мої. Ну і з задоволенням відповім на ваші питання. Знову ж таки, його помилки довго нам не дістали.
організатор. Бачите, за те, що я перебрала на себе увагу. Кому буде питання? Да, будь ласка. Ну, давайте спочатку. Ні, будь ласка. Я ладно, давайте не беру перше. Я тут не дернувся. Так, ну, Дженчик, ну, то я співробітник теж катедрологічної історії, але я вам дуже добре знаю. Зараз Володимир Володимирович. У мене таке питання до вас. Чи ми можемо говорити більше про мімікрію режиму Салазару, авторитарного, підтоталітарного? Бо він спочатку брав форми, які реєстрував, і трошки спробував їх перенести на португальський стан, і вже, але вони не до кінця працювали. Бо і репресивні органи, і корпоративна система, все інше, воно до кінця, і масова партія, воно до кінця так і не запрацювало. І більше він таки складається на такі авторитарні режими бонапартистського типу, там характерні для, може, делітації. Чи там вже для Латинської Америки. Що до цього приводу? Ну, тут кілька таких думок на цього приводу виникає. Ну, по-перше, я, вибачте, буду користуватися методологією Фан-Неара, да, бо вона така класика, да, теорія там, тоталітаризму. От вона казала про те, що тоталітаризм неможливий там, де нема масового суспільства. Да, там, де... А що таке є масове суспільство? Да? Тобто це суспільство, куди абсолютно легко там ці всі меседжі інформаційні доходять шляхом там телебачення, газет, преси. Це суспільство, яке втягнуто в ці всі політичні процеси. От в Португалії нічого подібного не було. Тобто більша частина, як я вже сказав, населення це консервативно налаштовані селяни, які в принципі будь-яку владу сильно готові сприймати лояльно, ну до певних обставин, да, до певного там порогу. Тому, напевно, в Португалії навіть апріорі не могло бути тоталітаризму, бо соціальних передумов під це не було. Так, справді, він намагався експериментувати, намагався залучити певний досвід. Він був економістом, да, економіка йому була ближче, а політику він намагався, звісно, запозичувати. Режим Салазара має багато спільних рис з режимом фашистським, але, ви бачите, немає тих специфічних інститутів політичних, які були, наприклад, у фашистській Італії. Крім того, не було, що теж дуже важливо, я вже про це казав, не було тієї партії масової, да? Кілька там ідеологічних таких моментів. Не було такого тотального контролю, потужного контролю, як було в Італії за корпоративною системою. В Португалії вона була страшно така номінальна з боку влади, да? Тобто вона не була так абсолютно зручена, да, з владою. Ну і можливо це пояснювалося тим, що не було потреби в цьому такого тотального контролю, тому що суспільство було таке. І Португалія станом на 74-й рік була єдиною країною, де більшість населення проживало в селах. Да? Це дивна така ситуація. Да? Значна частина населення не мала освіти. Оця процес формування політичної нації він не завершився. Да? За цих умов, звісно, слід казати, що це дуже специфічні такі умови. Напевне, слід абсолютно правильно, що слід цей режим характеризувати саме як авторитарний. Ну, скажу, що є безліч різних варіацій цієї диференціації авторитарних режимів. Їх дуже багато. До якого там із них слід віднести? Ну, очевидно, що не слід відносити до воєнної диктатури, тому що тут, якби, очевидно, прихід до влади технократів. Да? Тобто, ну, тут є над чим сперечатися. Якоїсь універсальної концепції, яка могла б стати, чітко віднести цей режим до якогось певного, конкретного режиму, ну, я думаю, що немає. Да? От, десь він має риси одного режиму, десь там, як він наближений до іншого. Тобто, такий своєрідний мікс вийшов, да? От, в Португалії. І, до речі, доволі життєздатний мікс. У будь-якому разі в гуманітарній науці, скоріше, ми маємо типологію, ніж класифікацію, тому що немає... Може так. Людське життя, воно різноманітне, і не можна сказати чітко, це не там трикутник і чотирикутник, або такий, або такий. Ну, будь ласка, тільки питання. Тільки питання. Як буду по черзі задавати, щоб не будуть такі частини. Значить, якщо говорити про салтазарівський період історії Португалії про диктатуру, це можна говорити.
Чи може це треба говорити з точки зору дійсно якихось таких речей, дійсно він диктував, що намагався виступати, де ти можеш так само говорити про мандарина як диктатора, наприклад, або там ще про когось, то можна говорити про Лукашенка як диктатора, але чи це має якийсь, ну, Звісно, має, тому що фактично він контролював у своїх руках всі гілки влади. Да? Оце номінальне розділення влади на три гілки, да? Як фактично не було, да? Фактично всі ці моменти, да, контролю за владою, вони і судової гілки влади, і виконавчої гілки влади, я вже казав, і законодавчої гілки влади, де замінувала до нього партія. Звісно, дають підставу говорити, що все знаходилось під його контролем. Під його контролем, і цей контроль він не допускав аж до своєї хвороби, фактично до моменту, коли він розбувся. Я просто можу почекати, а можу зразу підібнути. Ні, я зручно. Давайте швидше. Тому що в нас було. Йшлося про те, що які були перші кроки Салтазара, то Салтазара говорилося про те, що наче він займався тільки податковою фіскальною політикою початково. Да? А чи не робив Салтазар чогось, що укріпило державний апарат? Да, я, тобто, я... тобто роль бюрократії в цьому процесі. Так, да, да, якраз роль бюрократії була теж важлива, але контроль за збором податків він був налагоджений. Да? Тут це теж такий бюрократичний момент, але хочу підкреслити, що він залишався на той момент міністром фінансів. Тобто за межею цього міністерства він фактично не відходив, хоча вплив його був все-таки значно більший, ніж просто міністр фінансів. Да? Тобто, як я вже казав, він хотів такої фінансової диктатури. Да? І він змусив рахуватися всіх міністрів з собою, звісно, президента, який кінець кінцем погодився віддати всі повноваження йому. Да, тобто, да, звісно, він налагодив, в тому числі завдяки тому, що вибудував цю бюрократичну систему по збору податків, на ній там просто лад. До того в Португалії такого ладу просто не було. І ці всі податки вони просто не збиралися, або збиралися частково. Україна знаходилася в такій перманентній фінансовій кризі. І третє питання стосується уточнення. Ось була соціально-політичні, ну, якісь, ну, показники розвитку 60-х років. Да. А ці часи ви, ну, уточнювали, чи це показники тільки по материковій частині, чи разом із тими заморськими територіями? Ситуація в заморських територіях була набагато гірша. Я вже казав, що ця ідея єдиної португальської, да, такої нації, да, куди всі виписуються, вона багато всінародна. Тобто і Мозамбік, жителі Мозамбіка, і жителі Анголи, і там жителі Макао і Гоа. Це була фікція. Я поясню чому. Тому що, ну, на простих прикладах, от представник колонії, да, він в армії міг дослужитися в кращому випадку лише до прапорщика. Далі ні. Тобто це офіційний факт, тобто нічого, якогось прецеденту того, що там представник колонії був офіцером, там командував військами, нічого подібного не було. Коли розпочалася війна в Екваторіальній Гвінеї, там залучалися активно представники народів, да, якраз які проживали на території Екваторіальної Гвінеї, для того, щоб вони там подавляли, да, ці виступи, їх начебто там були якісь офіцери. Ну, це було, як правило, такі виключення справи. Ну, хіба що і Сербію. Той добився таких визначних успіхів в умовах Португалії. Як відомо, він був походив із Мозамбіка. А більше якихось прецедентів, такого, що хтось там зробив якусь феноменальну кар'єру в умовах цього салазарівського режиму, будучи там представником там Гоа, наприклад, або Макао, або острова Тімор, ну, це щось таке. Це дані суто материкової частини. Так, це суто материкової. Там в інших колоніях ситуація була набагато гірша. В колоніях була ситуація набагато гіршою, рівень життя там був набагато нижчим, да? Чим у самій материковій країні. З якими лозунгами йшли, з якими ідеями, що ми зробили? Так, ідеї свободи, ідеї демократії. Ідеї інтеграції європейської вже на той момент, да? Про це вже можна було відкрито казати.
сказати, тому що я вже казав, що багато людей, учасників цієї революції, вони вже познайомилися з радою європейською. Вони їздили, вони дивилися, як живуть європейці, вони порівняли. Ці порівняння були, звісно, вони були з Португалією. І там брали участь дуже різноманітні політичні сили. Цікаво, що в цих подіях брали участь і комуністи, і соціал-демократи, і лідерали, і навіть там правоцентристи, да, от, такі лідеральні політичні течії, які більш теж там до консерватизму. Дуже різноманітні політичні сили, але підкреслюю, що ключову роль все-таки відіграли військові, да, тому що, ну, напевно, не було ще такого в суспільстві дав такої персональної можливості, дав вибирати якихось своїх лідерів, це саме представників громадянського суспільства, які повели людей за собою. Да? Тобто потрібен був лідер, і лідером виступили військові. Ну, це така вже португальська традиція була, бо впродовж 20 століття, от я просто ці часи трішки залишив, може, треба було поглибитись в історію, розповісти про те, як розвивалася Португалія наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Там було більшість держав, багато державних переворотів, і військові там завжди фігурували. І от революція Гвоздик, вона не була виключенням, а тут теж військові зіграли ключову роль. Так, будь ласка, можна бачити, що це масове суспільство? Що це виходить? А масове суспільство? Ну, взагалі, про масове суспільство можна говорити про, напевно, так, розвитку, да, соціального суспільства, коли суспільство доходить до певного рівня організації, інформаційних технологій, там, і коли масова культура, да, фактично заповнює собою все, так би мовити, як це, пространство. Простір, так, да, ось весь простір. Тобто фактично в європейському, в європейських реаліях про масове суспільство можна говорити якраз період міжвоєнний. Саме тоді воно сформувалося в передових державах Європи, але говорити про Португалію, що міжвоєнний період воно сформувалося, ми ще не можемо. Да, його ще не було. З яких причин я пояснював, да? А якраз там про Францію, про Британію, про там Італію, навіть, да, можна говорити про те, що там сформувалося це масове суспільство. Як воно сатаріталізмом? А? Як воно сатаріталізмом? А сатаріталізмом, так? Тоталітаризмом, ну, дивіться, тоталітаризм – це така форма політичного режиму, за якого влада фактично контролює всі сфери діяльності суспільства, да? Починаючи від політики і закінчуючи там соціальною сферою, культурною, економікою і так далі. Це форма тоталітаризму. Як вам, ну, для того, щоб охватити це суспільство, да? Ну, потрібні певні механізми. Да? Охватити можна лише масове суспільство, яке включено в ці інформаційні процеси і так далі. Включити цей процес суспільства, яке, ну, як я вже сказав, таке традиціоналістське, де більшість селян, да, знаходиться фактично виключених, яка залишилась за межами політичних процесів, ну, фактично неможливо. І саме з цих причин ми не можемо говорити, що це був тоталітарний режим. Я з приводу цього тоталітарного режиму хотів сказати тільки, що це не Португалії, ніхто ніколи не вживає цього слова, не тоталітарний. Ні, авторитарні, це то, що називається диктатурою, більше ніякого терміна там немає. Тобто, скільки б ми тут не сперечалися, для них це порожнє все. Я хотів запитати, яке було ставлення Радянського Союзу до португальського режиму і португальського режиму до Радянського Союзу, чи там були якісь фази, чи там завжди, скажімо, приблизно однакова ситуація. Да, дякую за запитання, дуже цікаво. Ну, справа в тому, що, ну, для кожного там авторитарного, тоталітарного, так, поки що за відзнаком питання, диктатури, якщо хочете так, характерна наявність образа ворога. Ви це знаєте прекрасно, це використовується там в агітаційних, пропагандистських цілях. Створити образ ворога для того, щоб сконсолідувати суспільство, об'єднати його, ну, коли якісь проблеми, і направити на вирішення цієї проблеми. Да, так от у Португалії цим ворогом були лідери, комуністи. Да? Це, що було пов'язано з Радянським Союзом, хоча з Радянським Союзом було далеко,
він якби не становив такої, ну, явної загрози для Португалії, але в Португалії були ліві комуністи, які за версією, звісно, спеціальних служб там, і політичних сил, відповідно, які знаходились при владі, вони мали тісний зв'язок з комуністами. Саме тому все, що проявлялося там з лівою, все, що було пов'язане з лівою ідеологією, сприймалося край негативно. Так? А що стосується Радянського Союзу, так само. Салазарівська Португалія, вона оцінювалась і характеризувалась як фашистська держава. Однозначно, як фашистська. Ну, ви знаєте, що це теж такий своєрідний штамп навіть. Да? Ви знаєте, що в певний час фашистськими режимами вважались всі праві режими, які там існували в Центрально-Східній Європі, в Західній Європі. До фашистів відносили не тільки Салазара, як, наприклад, Франка, да? Або того ж Гітлера. Да? А ще там і часто густо і царя Бориса Болгарського, хоча він там і там, наприклад, хоча ніякого зв'язку там з цими фашистськими партіями особливо нема. Хорт, який прислідував фашистів, націонал-соціалістів у Угорщині. Тобто цей термін теж такий своєрідний штамп. І якраз Салазарівська Португалія, вона теж сприймалася як ворог, да, як ідеологічний противник, як однозначна держава. Яка, ну, так говорили, ідеологічний антагоніст. Якісь фази, ну, чесно кажучи, я б не виділяв, не можу виділити. Справа в тому, що не було якихось таких потужних веб-факторів, які вплинули, не було дипломатичних відносин, да, які б могли проілюструвати якісь потепління в цих відносинах. Навіть розрядка або там вирішення якихось двосторонніх проблем між Сполученими Штатами Америки або із Радянським Союзом, особливо на це відносно не впливало. Так? Завжди в агітації, от, в газетах радянських створювався такий образ фашиста, фашистського диктатора, який там правив Португалії, вичість від Нінашки. Приблизно так. Такий образ створювався, і так він фактично існував до кінця існування Салазарівської Португалії. Більше таке питання, от я пам'ятаю, як урочисто зустрічали в Москві товариша Алого Кулява. Це от, ну, на моїх очах, в телевізорі було, то як же він все-таки звітляв? Він був все-таки потрапив до Радянського Союзу, там така детективна трошки історія з течею, таке інше. От, чи там все-таки домовилися? Ну так, да, там ситуація правда така не дуже ясна, і чесно кажучи, там багато версій цього приводу є. Скажу, що чому вибрався. Да? Справа в тому, що Португалія, починаючи ще з початку 20-го століття, на зарі, так би мовити, минулого століття, не було смертної кари. І Салазар її не відновлював. Я вже розповідав про це, що от в Тарафалі люди, ну, найчастіше помирали від хвороб. Тобто це лихоманка, там інші хвороби. Ну і, звісно, силу того, що там був клімат. Ну, Куняло пощастило, Куняло, да, правильно не так. Куняло пощастило, що в нього було міцне здоров'я, і він все-таки виніс у це всі тягли тих природних умов. Як він потрапив в Радянський Союз, чесно кажучи, цих обставин я не знаю, да, як він все-таки вирвався. Скажу, що ПД, якщо його характеризувати, але це була організація дуже малочисельна. Для того, щоб контролювати оцю всю ситуацію політичну в Португалії, не треба було багато людей. І Салазар це чудово знав, тому що більшість населення, воно якби лояльне, там особливо не піднімає бучу, там не протестує. І я б не сказав, що це якось якесь опущення ПД. Якби хотіли, напевно, вбити, то може він вбив. Скоріше за все так. Тому що, в принципі, Португалія, це таке було суспільство, де дуже щільно все контролювалося, були агенти свої, свідомителі. Дуже така цікава історія була, я її пропустив, то не вистачило часу, це теж було на початку 60-х років. Там за грати потрапило два хлопця молоді. Вони на якійсь вечірці, то за свободу сказали, да? Там, ну, промовили, да? Там, за свободу. Ну і друзі їх благополучно здали піде. На наступного ранку прийшли люди в чорному, де забрали їх під руки і в тюрму. Оскільки ці хлопці вони погано закінчили, якби не тиск громадськості, до якої Салазар відносився, ну, дуже обережно. Коли починалася буча в європейській пресі, що там Салазар гнабить людей, пощастило просто, що про цю історію дізналися французи, здається. Да? Вони почали про це розповідати там, і писати. Салазар
Путін не злякався. Я думаю, що це теж якась така, ну, їде далеко там від Португалії, слава Богу, що їде, да, щоб був десь подалі, да, і не піднімав тут проблем зі собою. Пропусти. Одне питання. Скажіть, з якого джерела чи з яких джерел ви взяли цитати із виступів Салазара? Да, чесно кажучи, промову його я не перекладав, не дивився. Те, що фактично є в літературі, яку я вже казав. Ну, до речі, от я вам рекомендую португальський язик, я думаю, мову, вибачте, будь ласка. Португальську мову, я думаю, що знають небагато, да, оці аудиторії. У нас в Карпові є спеціалізація португальської мови. Але от я вам рекомендую почитати статтю. До речі, я частину цих цитат брав з цієї статті. Хазанова, да, 40 лет диктатура на російської мови звучить. Хто є дослідник, там не буде цитати, а ви просто в нього... Задовго до Хазанова вийшла книжка українською мовою, яка називається «Салазар, реформатор Португалії». І вийшла вона ще до початку Другої світової війни, як у Львові, автором її Донцова Сибирі Русу. Ця книжка недавно знову стала доступна, вийшла така збірочка, здається, Дроговичі, якщо не помиляюся, називається «Національні лідери Європи» чи щось таке. І от там і статті про Мусоліні, зокрема, і серед інших лідерів Європи, там є Салазар. Стаття називається, от саме так, як я сказав, «Салазар реформатор Португалії». Там дуже цікаві речі є. Ну, по-перше, його зображено рятівний комплекс тих стран-економічних негараздів, які стикали Португалію перші десятиліття ХХ століття. І там є кілька цікавих переглядів щодо національного характеру українців-португальців. Це Юрій Русов, він каже, що там бог вищих націй європейських, ніж португальців і українців, немає. Він там називає риси психологічні, які поєднують ці дві нації. Далі усе 19 століття розглядається там як такий катастрофічний період, який призводить до цієї псевдодемократії і до розвивання еліт. Тобто там, ну, це елітарна досить концепція європейського. Ну і далі от він на підставі тодішніх матеріалів португальської пропаганди і на підставі інформації, отриманої від якогось свого приятеля з Португалії, він там сам, скільки я розумію, ніколи не був, але написав брошуру, яка, зрештою, очевидно, в цьому контексті заслуговує на увагу. Дякую. Дякую за цю інформацію, я не знав. Дмитро Григорьович, можна вопрос. А ви вважаєте, все-таки є якісь положительні качества от таких диктаторських режимів? Чи ні? Чи це просто якийсь, ну, нонсенс, случай історії? Ну, да, дякую за питання, дуже таке цікаво. І, ну, справа в тому, що, ну, якесь явище характеризувати як однозначно позитивно негативно дуже важко. Але при цьому все-таки скажу, що навіть опоненти Салазара, які 58-го року там були активно до влади, вони визнавали, що все-таки Салазар на початковому етапі своєї діяльності він зробив для Португалії дуже багато. Так, тобто він допоміг вирішити цю фінансову кризу перманентно, він створив умови для розвитку Португалії, він стабілізував режим політичний. Так? Тобто завершилася ця безкінечна боротьба політична, так? І постійні ці зміни урядів. До речі, там після Першої світової війни, до моменту приходу Салазара, там до влади Португалії змінилося щось. Більше 40, здається, урядів. Ну, просто щоб уявили, дам трішки картину цю, яка була в Португалії, напередодні приходу до влади Салазара. Тому, певно, мірою він, звісно, вирішив свої такі історичні виклики,
А справа в тому, що все-таки засилився тоді влади. Да? І це призвело до такої стагнації, економічної, соціальної стагнації. В той час, коли Європа після Другої світової війни робить колосальну роботу вперед, вона розвивається економічно, політично, там будується демократія, Португалія, вона залишається от такою патріархальною, фактично. І Салазар намагався відгородити Португалію від світу. Ну, звісно, на 100% це зробити неможливо було, тому що португальці потім вже їздили там за кордон і працювали там, але все одно він намагався це зробити, принаймні економічну систему, захистити від впливу європейського. Він дуже скептично ставився до інвестицій за кордоном, вважав, що це призведе до таких неконтрольованих процесів. Він постійно створював цей міф, що ці інвестори викачують ресурси з країни, цього не треба допускати, треба обходитись своїми власними внутрішніми ресурсами. Португальці, хоча й бідні, але горді. Да, вони здатні самі вирішити свої проблеми, але це цей меседж, який він постійно хотів донести, і на цьому він якби стояв. Ну і це призвело до того, що от економіка Португалії вона почала буксувати. От мені дуже сподобалося це порівняння, яке пані Оксана зробила з Росією, тому що економіка Росії вона вже схожа, да, на португальську. Вона теж, от, незважаючи, що це більша економіка, але все одно, кілька слів про це скажу, вона також зосереджено на тому, щоб експортувати ресурси. Да. Крім того, Путін, якщо ми згадаємо, коли він прийшов до влади 2000 року, він заявив, що наша ціль найближча – це догнати Португалію за рівнем ВВП. Не догнали, не догнали і не догнуть. Тому що ну, зараз це відставання, воно тільки збільшується. Якщо там на певних етапах воно почало скорочуватися, да, там, там ближче до 2008 року, приблизно там, то зараз навпаки воно збільшується. Зараз в Португалії, здається, 22 тисячі доларів на душу населення. Це доволі небагато показник. Країна 36 місце, здається, займає в світі за цим показником. Країна після падіння режиму Салазара розвивалася набагато динамічніше після того, як чим як за часів Салазара. В цьому якби і феномен Салазар. Жили погано, але все одно Салазар є тут. От така от цікава вже аналогія. Звісно, в школі програмі або в підручниках, або в тих роботах, яких я називав, його не героїзують. Він не герой, тобто він така історична постать, але все одно от його так сприймали. Можна я ще два слова просто на це відповім? На мою думку, помилка, коли кажуть про диктаторські режими, завжди обирають якийсь класний період, ну, а там може бути, як і Салазара, як і Піночета, там економічне зростання, показують і наводять це як приклад вдалості цього режиму. Але треба дивитися потім, і особливо треба дивитися дійсно, от як сказав пан Дмитро, після падіння. Тому що ці тенденції, які, ну, на мою думку, які закладаються, вони набагато важливіші за якісь певні кроки. Да. Тут вопрос під Богом. Можуть бути ті тоталітарні режими, просто являються отличним разрушительним средством патриархального общества, я имею в виду христианского помещичества. А демократическое общество больше общество созидательное, оно не может разрушить предыдущую. Да, дякую. Це дуже цікава думка. Я хочу це в лекції сказати, але просто... А він так і зруйнував чи не? Не зруйнував. Тобто справа, що не зруйнував. Я коли готувався до лекції до цієї, я постійно робив себе на думці. Чи можна вважати цей режим більш гуманним, ніж, наприклад, там, сталінський режим, або режим, наприклад, націонал-соціалістичний? Я вважаю, що так, він був більш гуманний. Чому? Тому що він зберіг оці традиційні інститути португальські. Це церква, церковна община. Він її не руйнував. Він зберіг фактично цей патріархальний уклад селян, як вони жили там до нього, як вони жили такий самий спосіб життя, такий самий спосіб виробництва вони повторювали. Уявіть собі ситуацію Радянського Союзу або націонал-соціалістичної Німеччини, коли ці всі інститути руйнуються, людина залишається саме на сам з машини, оцієї тоталітарної, да, яка фактично руйнує все і руйнує людей, да, його життя, його долю. В Португалії не було так. Да? Тобто людина було місце, де вона якби могла сховатися від цього абсурду, да, політичного. Тут в плані модернізації. Тут треба визнати за Салазаром лише це оновлення інфраструктури і створення якоїсь
да, суспільство нам не модернізувалося. Навіть оцих змін економічних не вистачило для того, щоб модернізувати повністю суспільство. Воно багато в чому залишалося цим патріархальним і традиційним. Да? Це такий дуже, дуже важливий момент, і дуже дякую, що ви на це звернули увагу. До речі, щодо економіки, це ж очевидно, що в економіці зростання залежить від інвестицій. Робочі речі. Так, економісти кажуть, що від інвестицій. Тому будемо дослухатися економістів, а не економістів. Власне, а Салазар, незважаючи на те, що він був економістом, він в цьому питанні просто наслідував, чи як це, йшов в руслі своєї ідеологічної позиції. Тобто тут він навіть свої знання. Скажу, економіка вона розвивається динамічно, коли є конкуренція. Друзі мої, нічого не вигадало суспільство краще, ніж конкуренція. Це стимул, основний стимул для розвитку будь-якого. В Португалії конкуренція була обмежена, тому що в рамках цих корпорацій існували потужні фактично зрощені з державою корпорації, які були монополістами. Вони не мали конкуренції. Якби Салазар запустив інвесторів, вони б створили конкуренцію, і оця корпоративна система вона б склалася б наступного дня. Да, вони б не витримали конкуренції. І тут я хочу сказати, що це, напевне, одна із причин, чому Португалія не демонструвала такого високого зростання. Да, економічно, тому що не було цього потужного стимулу конкуренції. Він був дуже обмежений. Ну, звісно, не можна казати про те, що конкуренції взагалі не було. Вона була, але вона була дуже обмежена. В рамках цієї корпоративної системи вона була дуже обмежена, тому такі реалії. Пане Тетяна, пан Владислав, закінчуємо обмаль часу. Чи можна говорити про культ особистості Салазара з огляду на його непублічність, але ви згадали той мост, наприклад, як його конструювали? Чудово питання. Преса, телебачення вже тоді, радіо, він всюди звучав, він був, він обов'язково фігурував, але він завжди був представлений. Да, оцих. Він був так мовити побитий такою аурою таємничості. Чому португальці так швидко відмовились від Каетана? Один із факторів тому, що вони його почали сприймати як людину. Він постійно там з'являвся на телебаченні, що сказав, вони бачили, що у нього там багато недоліків. А Салазар такий напівбог, знаєте, він з'являється рідко, щось говорить. Говорить абсолютно речі, які ніхто ніколи не може поставити під сумнів. Він, безумовно, можна сказати про те, що був культ особистості. Він був, да? Він повторюється, він завжди був. І кожен португалець знав, хто веде там Португалію вперед, хто піклується про її, там, добробут. Було багато міфів навколо Салазара. Ніхто про це не знав, але всі про це говорили. Наприклад, про його там особисте життя. Це взагалі окрема тема. Вважається офіційно, що він жив таким життям, як священник католицький. Да? Тобто він на 21 рік мав прийняти целібат, але потім відмовився. Чому вчені до цього часу сперечаються? Ну, я казав, яка, напевно, найбільш достовірна версія з цього приводу. Але всі знали про Донну Марію таку міфічну, яка була економка в ньому в домі. У них в домі жили племінники Донни Марії. Всі сприймали Донну Марію як першу леді Португалії. Тобто така, знаєте, така от аура таємничості, вона грала, дуже важливо, я сказав, технологія, якщо хочете. Да? Тобто кожен селянин там знав, що там Салазар є, от у нього така. От родина, до речі, католицький священник, це нормально для них, да, там жити з жінками, заводити дітей, неофіційно. Да. І Салазар, мені здається, що жив от таким от образом життя. Про це, до речі, пишуть кілька, да, от авторів про це. І ставлять під сумнів його такий аскетичний образ життя і говорять про те, що він нормально там жив, і були в нього діти навіть. Але, звісно, зараз ці діти не говорять, що вони. Діти Салазара. Тобто вони кажуть, що ми племінні, ну, приблизно так. У мене два коротких питання. Перше, я серед літератури, яку показували щодо Салазара, щодо виступу, не почув нічого про роботу Жона Гріна, який тексти написав в небагатьох доступних праць, порівняння авторитарних книжних перед другою світовою. І друга
мені знайома робота Пейна, вона ще з Європи, ну, ще з багато ж, вона, да, до речі, колись вони мені скинули. Ну, не все пам'ятає. Так, мені знайома ця робота, і там справді салазарівський режим характеризується, до речі, як консервативний режим. Так? Як консервативний режим, але при цьому фашистський. Так? Тобто от, в контексті цих фашистських режимів. Незважаючи на те, що Салазар пропагував такий третій шлях якийсь, да, відрив від традицій, таке потужне реформування, третій якийсь шлях, все одно він характеризується більше як консервативний. Напевно, це справедливо, цим можна погодитись. Абсолютно погоджуюсь також з вами, що доцільно і правильно. Один із, до речі, я про це мав сказати, те, що коли казав про типологію цих авторитарних режимів, каудилізм так званий. Да? Да, це, до речі, це явище характеризується як південноєвропейське явище, як латиноамериканське, водночас. Таких каудів в Латинській Америці було дуже багато. За цей час їх змінилася величезна кількість. Відомі контакти Салазара з авторитарним лідером, з авторитарними лідерами Бразилії, і навіть спроба створити інтеграційний проєкт. Це Дмитро Володимирович буде дуже цікаво. Справа в тому, що коли в Європі створюються проєкти інтеграційні, та перші, там, це там, 50-ті роки, вже якісь реальні проєкти, які грають, Салазар, як економіст, розуміє, що це перспективно, і це можна взяти на зброю. Але він чудово розумів, що з європейськими країнами зробити це буде неможливо. І от він задумав такий інтеграційний проєкт з Бразилією. Цікаво, що але не врахували одного, ну, просту деталь. Любий інтеграційний проєкт можна представити як коня і тілівку. Так от, інтеграційний проєкт, в інтеграційному проєкті нормальному кінь – це економіка, а тіліга – це політика. А всі авторитарні держави, вони ставлять тілігу перед коням. І Салазарівський приклад не випадковий в цьому плані. Він потім сказав, потім цей проєкт провалився, і він казав про це, що винен в цьому Кеннеді. Знаєте чому? Тому що Кеннеді прийшов і розпочалась демократизація Бразилії. Да, там прийшли нові лідери, епоха демократизації, звісно, епоха цих каудильо, вона закінчилась. І Салазар звів руками, що ви мене хочете? Ви що, мене звинувачуєте в тому, що я програв вибори в Америці? Це ж несправедливо. Ну, так. І, звісно, він цей інтеграційний проєкт провалив. Але він зацікавив Бразилію тим, що він дасть ресурси, доступ до ресурсів Мозамбіку і Анголи. Для економіки Бразилії це було цікаво. А Португалія, в свою чергу, вона отримає потужний ринок бразильський, де він постійно розвивається, він, там багато людей, на той момент вже живо. Тобто це такий перспективний ринок. І Салазар цілком реально розглядав цей інтеграційний проєкт, але його благополучно провалив. І я думаю, що я все-таки пояснив чим. Да, дякую. Ну тоді так, я вибачаюся, може і так перебрати часом. Я дякую всім за увагу і нагадую, що наступна лекція у нас через тиждень, наступний четвер, і ми будемо говорити про морських серців. Тому я закликаю.